Федерації, пане панове депутати, пан Назаренко, пан Бахняк, пан Банас, пан Міщенко, пан Десенко і пані Сандалова. Депутатський корпус, також представники від архітектури, землекористування, Дарницька адміністрація. Ми зараз з усіма поспілкуємося, всіх вислухаємо. Пропоную робота десь півтори години, щоб ми вклалися сьогодні. Прошу слухати доповідачів уважно, не перекрикувати для того, щоб ми економили час. Значить, ми запрошували сьогодні ще представників, хто будує на цьому мікрорайоні. Також є. Так, Оріон Ашан. Від Ашан, а? Орион. Торговий дом, Оріон Експорт. Оріон Експорт є. Від Ашану є представник Київ? Є. Від Київміськбуда? Є. Є представники. Житлим Лєсбуд у КП є. Можна, так. Ну, зараз вони будуть. Тому, ну і наша шановна громадськість. Тому продовжуємо роботу. Я зараз пропоную, щоб ми в першу чергу послухали представників Інституту генерального плану про ситуацію на цьому мікрорайоні і так далі будемо поступово. Від Інституту генерального плану. Тому що він Микола Олександрович, начальник управління проєктних робіт Інституту генерального плану міста Києва. Нам було проведено містобудівний розрахунок щодо потреби у закладах освіти в четвертому та четвертому А мікрорайоні. Отже, цих двох мікрорайонів 67,5 гектарів. Сумарна кількість населення на сьогоднішній день врахувала на трьох. Чотирьох будинків, які новобудовують у четвертому мікрорайоні, складає 28 613 осіб. На жаль, по вулиці Пчілки, там три будинки, які ще будуються, а де будуються, ще два повинні бути, інформації не було в мене. І на даний час той забудовник не надав. Оріон Альонець. Мабуть, Оріон Альонець. По Пчілки будується зараз один будинок. І ще два повинні там бути. У мене даних по цій будинку немає. У нас присутній ОК, просто ви вже питали. Ми зараз послухаємо Інституту генерального плану по повну картинку. А потім? На сьогоднішній день це таким чином. Кількість населення складає в обох районах 423 людини на гектар, тобто це відповідає нормі. Загальна потреба в місті у школах на таку кількість населення складає 3290 осіб, для дитсадків 973 осіб. Наявні місця в школах. В школі на даний час вона розрахована на 1260 осіб. Дитсадки, які є у мікрорайоні 4-му, Красовий сад і новий дитсадок, який був введено по вулиці Романова, складають сумарно кількість 445 А школа є? Школа є. Адресу назови. Адресу назови. Гімназія є. Словенська гімназія. Це гімназія, це не школа. Словенська гімназія, не школа. Так, це не школа, не вчебразування школа. Вони Словенська гімназія має розраховано 1260. Житловий будинок УКБ запроєктовано поруч з існуючою Слов'янською гімназією, школа на 1440 місць та дитсадок на 280 місць. Таким чином, якщо будуть реалізовані усі ці наміри, у нас буде міститься у загальноосвітні місця, у нас буде 2700, у дитсадках 722. Недостача по школам тоді становить 590 місць, а по дитячим садкам 240 місць. Гімназія, школа.
це загальноосвітній навчальний заклад. Школа скільки? Недостача? Так. 590. Дитячий садок 248. Запитання. А скажіть, будь ласка, ці розрахунки зроблені з урахуванням інвестиційних намірів Ашана, де є їх намір забудувати дитячий садочок на 300 місць? Ні. Для Ашана окремо було розрахунок для тої ділянки, яка там в Ашана є. Таким чином, що якщо буде побудовано ще дитячий садок Ашан на 300 місць, він перекриє недостачу. Представляю Ашана, скажіть, ви підтверджуєте свої наміри щодо будівництва цього дитячого садочку на 300 місць? Так, ми підтверджуємо свої наміри, ми надали гарантійні зобов'язання. Також хочу підкреслити, що ми гарантуємо будівництво дитячого садочка паралельно з будівництвом торгового центру. Одночасно, паралельно. Який термін будівництва дитячого садочка по практичному На жаль, ще проєктна документація повністю не розроблена і не пройдена, так у нас ще зараз стадія розробки. Після того, як буде розпочато будівництво, це орієнтовно десь 9-12 місяців. Тобто, якщо побудується цей дитячий садочок, то з місцями дошкільних навчальних закладів у нас питання вирішено по садочку. Яка форма власності цього садочку? Ми зобов'язані передати до комунального менеджера. І це буде як? Як в якості пайової участі, чи як згідно окрім пайової участі? Ну, питання пайової участі буде розглядатися вже після того, як ми його передамо до комунального менеджера. Ну, це дивіться, у нас, коли ми отримали цього гарантійного листа, то проводили розрахунки, це дитячий садочок, він вартість його більше, ну, близько 100 мільйонів гривень, да, на 300 місць. А пайова участь у Ашана попередньо з таким розрахунком 60 мільйонів на 30. Там 50 складу, майже 60, так. Ну, тобто вони зменшать, ну, я так певні роки ви будете працювати, не зменшили пайову участь, це саме на цьому місці. Але все одно але вони... це набагато більше, ніж сам пайовий участь. Ну, і дивіться, для міста, коли приватний інвестор будує дитячий садочок на власні кошти, які вигоди від цього набуває місце. По-перше, не відволікає грошові кошти, людські ресурси. І ми нічого не робимо, приймаємо комунальну власність дитячий садочок, то всі вигоди для місця містові. А право для, на зменшення цієї пайової участі в них є передбачено законом. Тому я тут не бачу. Ну, це просто суттєве питання, це їхнє інвестиційне зобов'язання будувати садочок. Це їхня добра воля. Тобто вони, враховуючи ту ситуацію, яка склалася в цьому мікрорайоні, погодилися і мають підтвердження іноземних їх акціонерів щодо будівництва дитячого дошкільного закладу. На сьогоднішній день ми вже пропрацювали дане питання з районним управлінням освіти, отримали планове завдання на проєктування даного дитячого садочка на 300 місць з басейном. І ми починаємо проєктувати, якщо питання наших ризиків буде знято. Питання до представника генплану. Степашко Володимир, член громадської ради Прикарпатської адміністрації, інженер-будівельник за фахом. Ми не почули від вас розрахунок щодо забезпечення зеленими насадженнями мешканців, які проживають в цьому мікрорайоні. І паркомісцями для автомобілів, тому що мікрорайон запружений автомобілями. Так поруч же на проспекті Григоренко цілий. Чолки це вирішили. Причому тут прості Григоренко? Завдання комісія ставила не розрахунок. Стосовно дитячих, на жаль, або зелену не ставилось питання, що буде що розраховувати. Завдання лише. Дякую. Пан Бахняк. Пан Бахняк. Дивіться, наскільки я по Ашану зрозумів, тут подають, що це є якісь їхні благородні внески. Благородно це, як, ну, не знаю, я там для міста щось працював і задякую. За це я міста нічого не чую. Але просто тут є громадськість, вони повинні розуміти, що їм пайову участь, це
Ні, ні, то й означає, що до мене якусь благородність. Чи його участь полягає в будівництві інфраструктури міста? Любе будівництво, якщо йде закон про містобудівну діяльність, знаєте, то там чітко написано, якщо створюються об'єкти соціальної або інженерно-транспортної інфраструктури, і вони зараховуються в комунальну власність міста, то забудовник в цьому випадку має право на зменшення, не звільнення, а зменшення цієї поверхневої участі на вартість цих будівельних соціальних. Це не є подарунок місту, а це є взаєморозрахунок з містом. Наші витрати будуть набагато більше, ніж 40 мільйонів, які перевищують частину пайової участі, це слово. Крім 40 мільйонів, місто отримує такі блага, як я казав, що не відволікаються грошові ресурси і не відволікаються людські ресурси. Ну, я на мій погляд, це дуже, якщо це можна назвати державне приватне партнерство, то в цьому випадку це такий, знаєте, показовий випадок, коли можна всім казати, що от місто з іноземним інвестором знайшли порозуміння і з громадськістю, і з містом, і з владою, і з інвестором всі в цій ситуації порозумілися і дуже гарне рішення прийняли для міста. Дякую. Пані Сандалова. Так. Я також прошу, щоб ми якось зали була, щоб ми це зразу не порахували, тому що парковки з перенасадження, вони взаємопов'язані, і там недостача, вона в рази просто такого, не 2-3, а там 5-6-7 років. Це в першу чергу, по-друге, ми взагалі розглядаємо питання колективних дитячих дорослих, тобто вони з нашого бібліотек просто випадають. І воно питання, чому? Чи є якісь, може, представники, які роблять один план, які в нас взагалі норми по дитячих, по медичних закладах. Тому що ми збиралися згадати проблему комплексу. У нас складається з трьох світів. Квартира, коли розроблявся, були ж в контакті з усіми закладами освіти і з усіма медичними закладами. І в рамках цього ДПТ були передбачені місця у районних медичних закладах, які є поліклініка, лікарня, такі інші. Ну а де найближче зараз там? Даним планом, мені здається, там через дорогу передбачено даним планом розміщення дитячої і дорослої чи лікарні, чи передбачено. Тобто, коли розроблявся і затверджувався цей детальний план, я так розумію, що вони ж мали бути враховані ці питання, і поліклініки, і зелені насадження. Це так, в той час кількість населення ж була менше за детальним планом передбачено. А звідки тоді щільність населення виросла? Якщо за детальним планом території у вас було зарплату. А там вже побудували замість будинків, які на Рівчівці та Драгоманово, там повинні були стояти один великий будинок, два великі будинки. А що це побудував? Кількість зустається. Можна, я ще, дивіться, зараз підійшли до хімії, буду все ж таки з освітою закінчити, бо я думаю, що буду там на півгодини у мене прийом громадян, відключитися, я повернуся. Дивіться, у мене ще питання. Значить, до мера Києва звернулася греко-католицька, здається, та церква, з намірами побудувати загальноосвітню школу у 8-му мікрорайоні. Чи вплине будівництво, і тут є, до речі, представник, наскільки я знаю, да? Так? Так, тут є у нас... Ви зараз нам трошки розкажете про цю ситуацію. І чи буде мати позитивний вплив якийсь на містобудівну ситуацію в 4-му А мікрорайоні будівництво цієї школи в Україні? І чи брали ви в цих своїх розрахунках до уваги цей факт? Я не знав раніше, до зустрічі, що буде передбачено будівництво 8-му мікрорайоні школи. Це генеральний план мікрорайону 8, передбачено будівництво садочка на 38-й ділянці і на ділянці номер 40 передбачено будівництво загальноосвітньої школи. Ці мікрорайони можливі між собою і вони, мабуть,
даному випадку я розраховую лише на те, що в мене було 4-й та 4-й агроравій, територія, яка буде. Добре, а попередньо ви можете сказати, якщо там збудується школа, це чи вплине? Це позитивно вплине, тому що на сьогоднішній день ми всі знаємо, що ті школи, які знаходяться в певних мікрорайонах, туди не ходять лише мешканці цих мікрорайонів. Ходять з інших, прилеглих. Таким чином, загальна ситуація покращиться. Одразу питання до жителів Незбутуковес. Скажіть, будь ласка, у другому мікрорайоні чи передбачається вами будівництво там якихось загальноосвітніх заходів? Будемо мікрорайон, там ще Мінфіс. Так, Мінфіс, все, вибачте. Може слово Греко-католицький церкви? Так, давайте заслухаємо. Мене звати Петро Майба, відповідальний від Греко-католицької церкви за створення загальноосвітнього навчального закладу християнського спрямування в Києві. 10 років працював у Львові директором навчально-виховного комплексу школи-гімназії Шептицьких. Бажання ближніше відкрити в Києві школу такого зірця, який ми маємо в Тернополі, Франківську, Львові. Це є загальноосвітні навчальні заклади, деякі є державні форми власності, деякі є приватні, які працюють на загальних засадах для дітей тих чи інших мікрорайонів. Тобто ви маєте намір побудувати цю школу і використовувати як загальноосвітню, тобто це будуть ще додаткові місця в загальноосвітніх школах. Звісно, так? Звісно, десь приблизно на 580. Школа буде саме загальноосвітня, не приватна. Не католицького спрямування, тобто там матимуть змогу навчатися всі дітки, які проживають в прилеглих мікрорайонах. А де саме? Да, на якій вулиці? Яка адреса? Яка адреса? Вас запитують. Не знаю, про це знаємо. Тобто ми знаємо, що це ділянка. Тут всередині мікрорайону. Там, пам'ятаєте, княжий закон у цей. Як ви збираєтесь будувати і не знаєте, де ви будете будувати, то знаходиться за номер ділянки. Номер ділянки тільки знаю. Це територія на сьогодні вільна, і вона буде забудована згідно функціонального. Озер немає? Передбачено генеральним планом. Озер немає? А скажіть, яка відстань від нас, Возняки 4, першокласники наші, куди будуть? Туди ходити? На Княжий Затон? Зараз ще до цього дойдемо. Знаєте, одну ремарку. В якому є там, до школи має бути 500 метрів. У 8-му мікрорайоні, я вважаю, зараз згадую, ці питання є абсолютно недоцільні, тому що на 8-му мікрорайоні картина з місцями в школах-садочках така сама, як на цьому мікрорайоні. І говорити про якесь покращення, що там збудують, для району так, воно зніме це питання, але там є своя проблема на 8-му мікрорайоні. І тут взагалі про це нема що говорити. Будівництво школи на 8-му мікрорайоні це добре, це правильно, але воно ніяким чином не вплине позитивно на 4-й мікрорайон. Ми на 8-му є своє. Ми це робимо так само є проблема. На 8-му взагалі не так. Така ремарка. Каже, що вплине позитивно. А що він вам скаже? На 8-му мікрорайоні є якісь навчальні заклади? Не Немає. Немає. Про що ми говоримо? Зараз враховувати якісь позитиви 8-го мікрорайону. Просто без так. Так можна взяти якусь сьогодні будівництво школи і сказати, що далі стане в судовому. Я ж кажу, що ми це взяли до уваги, прийняли інформацію. Брати до уваги. Ми прийняли цю інформацію, продовжуємо далі. Так можна сказати, що святошини побудуємо, воно теж буде позитивно. У мене одна ремарка. Пан Спасибко, і от ви з Ашана, так? Хто з вас? Скажіть, будь ласка, чи ви розглядаєте при будівництві мікрорайонів такий підхід, що школи, дитячі садочки, лікарні, музичні школи? До речі, в Дарницькому районі жодної музичної школи немає. Жодної. Чи одна? Що ці заклади мають розташовуватися в межах маленького мікрорайону? Ви уявляєте, от зараз, якщо ви подивіться на цей план ДПТ, якщо ви розумні люди, архітектори, якщо ви дійсно мешканці, матері, батьки, і у вас є діти, розумієте, от зараз ви забудували, знищили тут озера, да? Ви будуєте тут Ашан. А дивіться, Віктор, раніше тут запланована була сама школа, дитячий садочок, лікарня, стадіон. Чому не залишити це місце громади? Чому там не побудувати? Ви кажете, що через дорогу, да? А уявіть собі, ви знаєте, який рух по Здолбунівській?
Ви знаєте, який рух по Криворинку? Там аварії щодня. І кожна матуся буде зі своїми дітьми кожного разу переходити через цей дуже важкий шлях. Ви це розуміли чи ні? Ні, ви чуєте, що я вам кажу? А? Чому не можна побудувати? Вже знищено озеро Гарячка, знищено. Воно на карті обозначено озеро. Але це не будують Ашан. Я бачу, я там мешкаю. Я мешкаю. Чому неможливо виділити там, де знищено? Я хотів би уточнити інформацію у представника Євгеплана, скільки саме будинків не враховано в розрахунках. Бо ви сказали, якісь будинки. Це традиція повністю не врахована. Три будинки з а ви враховували те, що Київміськбуд у планах писав три будинки, а побудував шість. Ви це враховували? А Байкові два будинки на Драгоманову ви врахували, що прийняли 30 березня, що там будуть два будинки? Ви ці порахували будинки? Які були вже побудовані місяць тому, березня, були враховані. А ті, що будуть побудовані? Всі, коли були враховані. Попередні, які були передбачені детальним планом, не побудовані. Зараз Київміськбуд побудував три пліти і свій. Так? Оце все враховано. Так, але я не про те кажу. Ви не врахували дома на пчілки, я так зрозумів, що будує інтеграл. Зараз почекайте. Давайте почесно. Зараз дивіться, ми зараз закінчимо за засідання генерального плану, будемо переходити до. Я просто хотів зазначити, що інформація дещо не точна. Там ми зараз кількість будемо поговоримо. Да. У мене питання такого плану. Згідно детального плану території, який був затверджений Київською міською радою. Є саме таке важливе, і чому ми зараз зібралися, да? Є ТЕПи, да? Ось скажіть, будь ласка, мені, Київміськбуд побіжав впереді паровоза, да, і ви, розробивши цей генеральний план території, детальний план території, да, Київміськбуд. Скільки повинен побудувати будинки і скільки зараз вони є? Оце питання стоїть. Тому що, чекайте, я ще не закінчу. Питання в чому? Згідно детального плану території, ви повинні були додатись на цю територію певна кількість мешканців. То згідно того, що ми зараз маємо без будівництва, що там триває, і Ашан, і всі інше. Традиції. Скажіть, будь ласка, згідно того, що ми зараз маємо, і згідно того, що ви детальним планом території затверджували, скільки зараз розрахунок мешканців у вас є? От оце скажіть людям. І скажіть правду. І перестаньте туди-сюди і все інше. Скажіть правду, що повинно було бути 9 тисяч людей, Київміськбуд забрав. Вже 6 тисяч, а повинно було бути 2,5. Кажіть правду. Так. Ну що не так? Це перше. Наступне. Зараз, будь ласка, службове розслідування до Київміськбуду, яким чином вони порушили детальний план території. Хто підписав їм містовидівні умови і обмеження? З кількістю переміщених в детальному плані території. І зараз, на сьогоднішній день, люди вам кажуть про те, що вже нема куди селити людей. Вже немає куди селити. А так куди там ще? Розумієте? Оце вони кажуть. Тому в мене питання, навіщо ви видаєте містобудівні умови і обмеження іншим підприємцям, Ашану, там, хто там у вас, я не знаю, там, житлові Київміськбуд, ТКБ і все інше, насичує оцю територію мешканцями, коли Київміськбуд вже перевиконав свій план. Оце питання стоїть. Хлопці, ви кажете про те, що ви будете діточок водити на якийсь другий мікрорайон. Це не питання таке. А при чому? Інші мікрорайони.
на Позняках не потребує школи? Чи там нема мешканців? Чи там Київміськбуд також не добавили? Давайте тоді, якщо ви плануєте по Позняках 4 направити в школу християнську чи католічну, питань нема. Тоді, будь ласка, покажіть територію інші, покажіть, будь ласка, нам скільки там мешканців, і тоді ми будемо розуміти, і люди будуть розуміти, чи достанеться їм місце в цій школі, яку вони збудують. Чи вони будуть ходити в другу чергу, бо ця школа буде призначена, як ви рисуєте в генплані, для тих діточок, які мають 300 метрів. Оце кажуть люди. Можна виконати? Будь ласка. Київ генплан була поставлена задача розрахувати потреби мешканців для мешканців мікрорайону 4-4А заклади освіти. Да. Що ми зробили? Да. Все. На даний час в детальному плану території. На рівні біля вчилки Драгомана було передбачено два будинки і затверджені детальні площі. Київміськбуд побудував 4. 6. От що проблем! При розрахунку на сьогоднішній день ці кількість населення у всіх цих будинках було враховано. І даний я вам не знаю. Я перерахувала гімназію. Гімназія юридичним терміном це школа для дорослих. Гімназія заклад освіти. Всіх не бере. Не може. Вона вибірково бере. Він дає яку освіту середню. Навчання початково чи вищу? Там вони загальні один рік. Вони вибірково беруть. Це є прикраво брати чи не брати. А я скажіть, будь ласка, яку площу ділянки ви брали для своїх розрахунків? Тому що я дивлюсь рядом Позняки 2, одні гектари. Я там живу, я розумію. І Позняки 4 в мене щось виходить більше. Я Позняки 4. Яку ділянку, як, скільки гектарів ви брали для розрахунків? 67,5 гектарів. Зараз, на сьогоднішній день, я особисто сама перерахувала кількість квартир. Туди війшли і Київміськбуд, що набудував, і навіть традиція один будинок на 200 квартир. В нас, да, в нас вийшло 13 800 квартир. Зараз же. Зараз. Тільки зараз. Які розрахунки? Що ви рахували, я не розумію. Ви 35 тисяч людей, ви сказали 28. А ви тільки що сказали 28? Ви сказали 28 тисяч. 28 тисяч. Населення? Осіб. Населення. Представник далі є? Що? Представник далі є? Так? Так. А скажіть, будь ласка, ви ж контролюєте, ви ж інспекція. Як ви дозволите таке зробити? Ви зараз зробили? Я, ось ви зараз зробили. Я представник Володимира. А, ну. Так. Представник далі був, але по стану здоров'я тільки інформацію надав, поїхав. Ну, погано слабо. Ну, конечно. Він цифру услышав, але не тільки. Вже померти можна. Ну ось скажіть, будь ласка, розмова депутата. Ну як таке могло б вийти? Ось зараз це знову ж таки впевнено, що ми постійно, я кажу на комісії містобудування архітектури землі користування. Ви, чиновники, сталкуєте нас, депутати, лбами з громади. Навіщо ви це робите? Я не розумію. Ми вже биємось два місяці. Дружку. Будь ласка, пробачте. Ми вже питання задавали, почнемо з містобудівних умов. Тобто, ну, якщо брати той же самий Київміськбуд, хтось вже погоджував їм зміни на ці 6 будинків. Кажіть хто? Кажіть, хто погоджував? Не знаєте, а як ви інспектували? Ми не інспектували, ми новостворений орган, і на сьогодні ще це новостворений орган, шановний громада. Які питання? Частина державної адміністрації, згідно розпорядження, згідно рішень сесії, київський міський голова, ми також, депутати, вже боремося, певно, 2,5 роки, щоб функції ДАБІ з держави передали до нас, до Києва. Тому що
дивіться, ми надаємо всі документи, містобудівну там документацію, все інше. І не маємо повноважень контролювати все, розумієте? Бо це контролює держава. А як це вийшло, я вам скажу просто. І це може вам відповісти Київміськбуд. Вони отримали, ага, можемо побачити? Можемо. Йдуть в державу, в міністерство, проходять їхню раду, згідно звідти перед народом, що міністерство будівництва міняють містобудівні умови і обмеження, і поїхали сестрою. Правильно ці сестрою? Ну, це покірний його. Звісно, правильно. Ви маєте на увазі відхилення від державної будівлі? Звісно. Відхилення від київських норм. Закони порядку. Питання у нас одне. Вам депутати і кияни, і представники киян, депутати, дозволили будувати на скільки там, 2500 мешканців. Ви забудували на 6. На якій підставі? Чому ви це зробили? Оце все питання. Ми забудували на підставі вихідних даток. Та хто вам сказав? Будівник умови обмежити. Це центральний орган виконавчої влади з питання збудування архітектури. Це хто? Департамент. Давайте тоді покажіть містобудівні умови, де департамент вам саме погодив збільшення. Збільшення. Нема ніякого збільшення. Два дома ще замовлю. Це вже я купа будує. Ну, надо бізнесу, короче, собі все. Я не знаю, порядок проектування, якщо він. Так. Отримується технічні умови. Так. Подається заявка на отримання будівних умов і обмежень. Куди ви подавали? Для неї готується будівний розрахунок, звичайно, в Київ. І Київ вам дав збільшений... І на підставі цих вихідних умов проєктується проєкт житлового комплексу, який проходить експертизу, який експертизу пройшов, будується і вже... А можна в експертизу подивитися тоді? Вам там збільшили мешканці згідно детального плану? Ні, експертизу. Я тоді, дивіться, ось дивіться, я просто поясню як голова комісії, да? От кожен детальний план території, я вважаю, це документ дуже важливий, всі інші. Да? Ми зубами вигризаємо садочки дитячі і всі інші там питання. Ми показуємо мешканцям, що влада піклується про мешканців міста Києва. Тому що згідно детального плану території, який ми затверджуємо там, в тому залі, да, нормальні розрахунки все. Є школа, є то, є сьо, є це. Є питання по насадженням, вона ж там тече ліду. Давайте сідемо трошки зменшити, ще якісь питання. До мене тут питання тоді, на що ми це робимо? Нащо мені від громади отут тримати плакати про детальні плани території? У нашого голови все рівно строїти, як вам це запомінити? Я читаю висновок до проєктної документації, де першим реченням написано, за результатами розгляду проєктної документації і зняття зауважень встановлено, що зазначена документація розроблена відповідно до вихідних даних на проєктування з дотриманням вимог дійсності, надійсті також. Кого? Кого? Тепер питання. Технічну умову хто вам видає? Технічну умову щодо інженерного забезпечення об'єктів видають обладнання. Ні, а хто дає вихідні дані? Вихідні дані. Згідно якого ви проєктуєте? Це все на підставі вихідних даних. Хто вам дав вихідні дані? Містобудівне обмеження. Згідно закону про регулювання містобудівної діяльності складаються з містобудівних умов та обмежень, технічних умов та завдання на проєктування. Зрозуміло. Київські міста, державна адміністрація, вам надала ці документи. Можна їх побачити? Ну, звичайно, запит письмовий. Цього питання нема. Запит на сам ці документи. Тобто у вас є дозвіл на будівництво 6000 квартир? Так. А хто присадить? Ой, пробачте, ви присадите. Пробачте. Може у вас є? Так, може ви знаєте. Не визначають техніко-економічні показники об'єкта, що буде проєктуватися. Оскільки ми відповідно наданих документів на користування земельної ділянки та містобудівного розрахунку декларуємо перші частини містобудівних умов. Техніко-економічні орієнтовні, техніко-економічні показники подані на розгляд, а далі
йдуть на свої вимоги, які викладені текстовій формі, щоб привести текстів до економічних покупників. Відповідно до ПТР, зроблено затверджено рішення Ради. Привести техніко-економічні показники до нормативів державних будівельних прав. За проєктну документацію, за її затвердження, відповідає замови проєктування і розробник проєктної документації. Відповідно тексту, який саме підпис на проєктну документацію. Не департамент містобудування тримали техніко-економічні показники, які будуть об'єкти економічні. Розробника детального плану території. Давайте послухаємо архітектуру, дуже важливо. Відповідно, підтверджує відповідність проєктних рішень, розроблених чинним будівельним нормам, експертних. Проєкт зареєстровано містобудівному кадастру? Служби містобудівного кадастру немає. Ось дивіться, ось що ви підписували до вас, так? Так, дивіться, це орієнтовні техніко-економічні показники, надані містобудівного розрахунку замовнику. Далі читайте текст, що необхідно виконати. Привести відповідність до ДПТ. Точно так. Визначити відповідно до нормативних правових актів по ДБН, понятно. Врахувати затвердженої містобудівної документації ДПТ. Вони повинні були врахувати. А що вони зробили? І ще раз, бачите, ви тут все правильно пишете, ви все правильно, хто підписував? Вавиш не мог іншого написати. Ви написали, і ви ж розумієте, максимально допустима щільність населення для житлової забудови. Не більше 540 людей на га, понятно. Щільність населення дуже важливий пункт. Щільність населення повинна відповідати показникам ДПТ з врахуванням території, передбачених для розміщення соціальних об'єктів. На жаль, відповідно до документу розуміння містобудівної діяльності, ми не погоджуємо проєктну документацію. Зрозуміло, знаємо. А погоджує хто? Заяву та проєктування. Затверджує. Ну, хто затверджує? Замовник, власне, має замовник, власне, наказ. От вони все, різно звук. Не самі серйозно, що там. А хто відповідати буде за це? Хто буде за це відповідати? Зараз відповідальних немає. Таких умовах можна. Чому розговорюється тільки о школах, як же не є, і о торгово-розвитальних комплексах? Чому у нас нету дорог нормальних? Ладно, дороги ладно. Зелені насаждені. Ми ще до цього не дійшли. Ви ж бачите, не тільки народу зібралися. Скажіть, а дозвільна документація була на ці будинки з підземними паркінгами? Почекайте, ми ще дійдемо. Ми зараз маємо вияснити, чому. Секунду, я надаю слово департамент освіти, так? Так. Доброго дня. Заступник директора департаменту освіти. Я просто хотів прокоментувати розрахунки щодо потреби навчальних закладів. Згідно нашої інформації, в даному, скажімо, районі знаходиться 4 штуки. Це не в четвертому, я маю на увазі ті. По Санфіну 111, 706, фактично 927, 303, 806, фактично 1433, 329, розрахункова потужність 675, фактично 2162, Шкулянська гімназія, розрахункова потужність 775, фактично 1729. Тобто розрахунки з приводу 590 місць, які будуть побудовані і вирішать питання, вони взагалі не відповідають дійсності. Тому там не тільки одна школа не вирішить питання, там і дві школи не вирішать питання. Щодо дитячих садочків. Дійсно, на 4-му мікрорайоні розташовано два садочки, Монтесорі та Новобудова 270. Відповідно до розрахунків, на 100 місць в Монтесорі 160,
на 270-му 120. Якщо брати теоретично окремо взяти четвертий мікрорайон, то будівництво там вирішив питання. Але садочки, які розташовані поруч, вони фактично переповнені в два рази. І Дарницький район стоїть на першому місці в місті Києві по переповненню. Тому ані будівництво однієї там школи не вирішить питання взагалі, ані будівництво одного садочку не вирішить. Так, а що там вирішити? Ну, будувати потрібно. Потрібно. Я просто зазвичай, бо значимо садочки. Це комунальні чи приватні? Комунальні. Обидва комунальні. Так. Тому вони й переповнені. По 270-му хочу додати садочку. Там розрахунково ви сказали 120? 120. На сьогодні вже перевищує 300 чоловік. 220. 220. Я мав на увазі, що на 100 місць там 120 осіб. Така яка розрахункова кількість? 220. Група 15 чоловік. Це 180. А на сьогодні більше 300 дітей. Так я ж фактично, якщо порахувати, то так і є. Так, дякую. Прошу вас. Помічник народного депутата Сташука. Дивіться, ми вже неодноразово збиралися з цього приводу, ми збирали підписи, збиралися, дивилися, слухали, заслуховували забудовників колись, да, тобто шансу заслуховували. Чому я це все від... Що на сьогоднішній день, согласно даному, ті, які нам дав Генплан, да, тобто у нас вже не вистачає як мінімум одного садика і як мінімум одну школу для того, щоб розгрузити Слов'янку і построїти школу. Мест в этом микрорайоне осталось. То есть, грубо говоря, нам нужно в этот микрорайон два, как минимум два садика, две школы. Так? Да. Абсолютно правильно. А дальше. По фактическому количеству мест, которые в принципе пригодны для строительства двух школ и двух садиков. У нас есть теоретическая возможность получить садик там, где он предполагался по ДПТ, это возле Ашана, либо возле четвертого дома, скажем так. Потому что, насколько мне известно, то это были обязательства ДБК-4. Когда они строили там микрорайон, они должны были построить этот садик. То есть фактически это тот боевой выход, который должен был внести ДБК-4. Дома они построили, садик не построили. Поэтому тут стоит вопрос. Если мы говорим о том, что Ашан собирается иметь такую возможность построить, но при этом условием постройки строительства этого садика есть строительство Ашана вместо школы, то возникает вопрос, а может быть вам, как депутатам, все-таки обязательно ДБК выполнить свои инвестиционные обязательства и построить этот садик за свои деньги, за деньги бюджета, я не знаю, то есть как оно. Но они должны были его построить. Фактически это тот садик, который должен был построить. Это раз. Это раз. Следующее. У нас фактически остается одно место. Те земельные делянки, у которых нет застройки. Я не говорю, что они вели, ну да, то есть по документам. Но там, где нет строительства. Это там, где четвертая очередь Орион сервиса, который собирается строить торговый центр с... С, не с садиком, там торговый центр, паркинг у вас там и будет, правильно? И будет. Садик на 110 метров. Да, садик у вас предусмотрен в отдельном месте. Это то, что находится на Чулке, то есть это на 149-м и 146-м участке, который это вторая черта, наверное, у вас. То есть фактически здесь у нас может стать садик вот вместо этой части, и рядышком с ним может стать школа, таким образом, чтобы не засыпать озеро, остатки озера Вулы, то, которое есть. Потому что у нас по этому озеру будет такая же ситуация, как у нас на сегодняшний день есть Мухачин. Вы слушаете? Да, он не слушает, ему все равно. Мы показали, что это сделал. Потому что вы даже потом не будете слышать. Про озеро, куда школу впихнуть. То есть фактически у нас остается, я для вас повторяю, фактически у нас на сегодняшний день остается место, где можно поставить садики и школы. Мы говорим о том, что нам нужно минимум два садика и минимум две школы. Это чтобы было хоть как-то немножко более-менее комфортно. Садик у нас может стать там, где вот у нас он... Смотрите, там, где предполагался по ДПТ 9-го года и по ДПТ 12-го, который оставили, когда впихнули Ашан, это школы и поликлиники.
фактически. Потому что мы все взрослые люди, мы понимаем, что на месте частного сектора поликлиник никто не построит. Давайте не будем кривить душу, никто не будет освобождать это место в угоду социальному объекту. Если туда не посадили Ашан, который там стал бы очень шикарным, люди бы в округе были бы только за, собирали подписи, чтобы его там поставили, то есть он отказался от этого, то социальный объект поликлиники туда никто не поставил. То есть этот вопрос однозначно раз и навсегда закрыли, его впихнули просто для того, чтобы как-то разместить то, что нужно размещать. У нас остается место под садик, это один садик, там будет 4-го дома, там где он есть. Садик, ну это мое видение, я думаю, что со мной все согласятся. Один садик становится на там, где Орион собирается четвертую учебу строить, последний дом свой большой. Рядышком с ним становится одна школа, и одна школа, как ни крути, должна становиться вместо второй очереди Ашан. Пусть Ашан строит два раза меньше, два раза выше, но там остается тогда место под школу. Если у нас эти места заберут под Орион, и все-таки Ашан построит такую учебу, да, то есть холодильник победит разум и будущее наших детей, то у нас фактически останется в лучшем случае одна школа, и которая будет точно так же, как сейчас Славянка, переполнена там на 225%. Все, мест у нас больше нет. В микрорайоне просто некуда было. Сегодня день запроектирована школа. 1440 мест у месте Мытого озера, где сейчас стоянка. В центре микрорайона. Так там же дома. Там уже по ДПТ. По ДПТ у нас садик уже хотят. Сейчас. Как с ней? Она запроектирована, чтобы инвест будку как бы. На месте стадиона? Не-не. Вы можете взагалі якось вже архітектор, якось планувати от соціальні об'єкти не на озерах, да. На зонах? Ну, у вас якесь самопромінення десь відбулось, чи що? Ну, у нас запроектовано озеро. Дивіться, от де наша школа раз, де так, школа два. Озеро ми ж ніби. Ми на озеро сідаємо. Так ви кажете, що ви у вас тут озеро запропоновано. Забудовник. Не я будую зараз, не я проєктую школу. У вас же тут озеро. Житло у нас будуть. Там же нас. Уважаємо, господа, давайте у вас. Уважаємо, господа, давайте по школі посадимо. Так, житло інвест, дайте слово. Я ще раз говорю, якщо не будете служити, я буду просити вас удаляться отсюда. Время теряємо. Пожалуйста, житло інвест буде. Слушай. Мы заказчики по строительству школы и садика в 4-м микрорайоне. Мы в прошлом году сдали садик на 4-м микрорайоне 270-й. Есть по программе социального экономического развития необходимость строительства еще школы и садика в 4-м микрорайоне. Мы определены заказчиком. Очень меня интересует тоже, как проектировщика, ДПТ, разработанная и утвержденная в 2012 году. Вот архитектурно-планировочное задание на строительство школ на участке 33-35 на месте незаконно построенного стадиона. Изначально проектом застройки 4-го микрорайона планировалось строительство крупного школьного узла. Школа и стадион между ними. Потом определенные изменения там по жизни произошли, оставим это в покое, но в 2007 году выданы архитектурно-планировочное задание на строительство, на проектирование школы. Потрачены государственные деньги. Запроектирована школа. При разработке ДПТ школа загадочным образом исчезает. Превращается? И Нет, просто школа исчезает. Остается ненормативный стадион, абсолютно ненормативный, неузаконенный. И появляется из ниоткуда озеро, которого ну по природе нету, да? Еще раз говорю, вот это некоммерческий объект. Послушайте, пожалуйста. И давайте мы закончим это. Послушайте, пожалуйста. На сегодняшний момент. Я прошу тише. Пан Назаренко, я вас прошу, давайте дослухай. Уважаемый, пан Назаренко. Решать громаде. Нужны громаде школы или не нужны громаде школы? Нужны садики или не нужны садики? В данном случае мы выступаем как заказчики. Что поручит город, то и делает. На сегодняшний день вам предстоит решить, что нужно сделать. Единственное, реально, для строительства школы необходима территория. Вы все прекрасно понимаете,
что школа имеет определенные ограничения как по территории, так по инсоляции. Точно так же и садики, да? Не сказать, что можно впихнуть в школу на узкую полоску, там, кривую, косую, но не получится, да? Для школы такой плотности, хотя бы 1100 мест, новой школы с нормальным спортивным ядром, нужно 2,5 гектара территории. Желательно нормальных габаритных размеров, а не длинных, узких, которые невозможно использовать. Поэтому и для садика нормального, чтобы дети нормально себя комфортно чувствовали, садик на 280, ему нужно не меньше гектара территории. На сегодняшний день в микрорайоне, кроме вот этого узла рядом со Славянской гимназией, других мест для нормального строительства школ и садиков просто нету. Поэтому на сегодняшний момент, зная проблему, имея задание управления освиты городское, да, что здесь нужно, есть острая необходимость, разработана школа на 48 классов. Большая, полноценная, со всем необходимым спортивным ядром. И нормальное, большое, нормативное спортивное ядро, еще и с учетом Славянской гимназии. А дальше есть возможность на территории, которую вы предусмотрели под размещение школы, потому что школа нормально не садится, предусматривается строительство нормального, полноценного садика, который классно туда становится на 280 мест. И мы имеем вот такое образовательное ядро да, в середине микрорайона с удобным доступом. И мы предлагаем вам посмотреть и внести соответствующие изменения в ДПТ для того, чтобы обеспечить действительно местами освиты жителей этого микрорайона. Решать вам, депутатам, громаде, освите, что вам нужно, что вам не нужно. Поэтому, пожалуйста, есть проработки, есть документация. Есть желание, учтите, но есть предложение все-таки посмотреть и учесть, потому что все остальное это из мира фантастики. Можно вопрос как специалист? Каким образом тогда Ашан планирует впихнуть вот там вот садик, если там гектара, я так понимаю, нет? И смотрите, и каким образом тогда Орион говорит, что у нас есть обязательство на вот этом востроку поставить? Орион размещает садик на 110 мест. Вопрос по Ашану. По детальному плану, это земельный участок, ориентировочная площадь 2 гектара. Наш земельный участок также допускает строительство садика до 110 мест. 2 гектара. Мы 2 гектара у нас дома. Можно Я тут виступаю в декількох іпостасях, в принципі, я як мешканець купував квартиру тут. Тільки! Коли я сім'єю купував тут квартиру, то картинка була зовсім інша. Зараз, зупиніться секунду. Пане Занко, я до вас звертаюся вже 10-й раз. Я вас прошу, давайте слухати по черзі, тому що дається важлива інформація, яку ми можемо прослухати. Якщо ви хочете щось, якесь питання, будь ласка, підніміть руку, і вам надаємо слово, і будемо відповідати на ці питання. Дякую, вибачте. Шановні депутати, від вас дуже багато залежить. Насправді громада може тільки наполягати, просити або пікетувати і не дозволяти порушувати закон. Тому що закон про архітектурну діяльність тут, в цьому мікрорайоні, порушений. І в першу чергу Київміськбудом, який внагло по місту Києву йде і відбирає ділянки, і відбирає службові квартири і так далі. Ну ладно, у мене звернення до депутатів. Треба виходити із тієї ситуації, яка зараз є, і шукати кращий вихід. Що ми маємо? Ми маємо на сьогоднішній день де-факто з порушеннями забудовано Київміськбудом. Це питання окреме, як сказав пан Міщенко, створюйте там комісію, розбирайте слідчу. Ми маємо те, що маємо. Да. Уже ламати це недоречно. Це перший момент. Другий момент. Ми маємо, в принципі, тут два суб'єкти. Це Орион Експорт і Ашан. 25 грудня 2012 року розглядався оцей детальний план забудови. Я був присутній на цьому засіданні, виступав, робив зауваження. От.
враховуючи рейтинг Ашана і те, що вони готові громаді допомогти і так далі, це дуже великий плюс. І було б недоречно і непрестижно для Києва, для влади Києва і так далі відмовлятися від цього. Тому я б сприймав би те, що Ашан будує, вже хай будує, але за рахунок Ашана мати додатковий об'єкт. Як знову повторюю, сказав пан Міщенко, без залучення людських і фінансових ресурсів. От. Тому з Ашаном треба домовлятися, вони готові будувати, головне, щоб їм ніхто не заважав, не пікетував і так далі. Прохання тільки до Ашана дослухатись до громади, саме до зауважень по вашому проєкту, особливо по транспортній розв'язці. Ну це окреме питання. Другий суб'єкт – Оріонекспорт. Оріонекспорт сидів дуже довго, нічого не робив. Мешканці дихали пилюкою, раптом оговтався, опам'ятався, чи гроші знайшов, почав будувати. Враховуючи, що два мікрорайони 4-4А абсолютно не забезпечені соціальними об'єктами і не дотримані ніякі нормативи, ДВН 360-92 повністю не дотримані, тому я б виходив із ситуації, підкреслюю, це моя думка, бо маю досвід і замовника, і проєктувальника, і так далі. Треба продовжити договір оренди на земельну ділянку Оріон експорта в тій частині, де він уже один будинок збудував і здається, і два будинки заклав фундаменти вже, там закладає фундамент. Ще нема фундаменту, але не чекаю. Почекайте, ну дайте, я потім виступлю. Я висловлюю свою думку, ну все ж таки інженер-будівельник. Значить, я подовжив би договір оренди їм тільки в цій частині. Зовсім їх не пускав би от туди, де біля Слов'янської гімназії, трикутничок оцей, де садочок на 110 місць, по-моєму, він там не влазить по нормативах. Ну, прорахувати можна, в принципі, прорахувати можна. Але мешканці мікрорайонів давно вже борються, ще з 11-го року, за те, що оце озеро, яке пан Городілов не помічає, а мешканці про нього знають. Ми боремося за збереження цього озера. В 2013 році нам вдалося пройти екологічну комісію Київради і отримати добро на створення на базі цього озера із захопленням оцього трикутничка біля Слов'янки. Створення парку. Це єдиний зелений острівок із водним об'єктом, віддушина для мешканців мікрорайону. Так. Там водяться тритони, черепахи, там гніздяться 4 види качок і так далі. І гріх не помічати спеціалістам-проєктувальникам цього об'єкта. Це мало того, що Житлоінвестбуду КБ на місці озер збудував, уже засипав озера і побудував будинки і так далі. Так, тому тепер, значить, те, що вони отримали в 2007 році АПЗ на будівництво школи на місці стадіону, то це називається закопати бюджетні гроші. Розумієте? Тому що стадіон вже готовий. Він як спортивний об'єкт може забезпечити дві школи, а тому так як по ДПТ цьому намічено будівництво школи, так її треба будувати. А нормальний архітектор викрутить і інсоляцію, і нормативи, все викрутить. Я з паном Городіловим спілкувався в 2015 році, він мене не дослухався. От. Але, значить, треба поміняти архітектора. Тут нормально, на цій ділянці сідає школа. І кількість місць треба не 48 класів зробити, а більше, 60 класів може зробити і так далі. Поверх може додати і таке інше. Все це можна зробити. Чекайте, це не фантазії. А тут згідно детального плану території. Школа. А де це Аріана? Ось школа, третій номер. Там зоопарк. Аріана тут де? А Оріонекспорт, ось три будинки вони заклали, хай уже закладають. Їм продовжили договір. Стоп. Так а тут далі ж. Ні, минуточку. Тут же ж, я так розумію, 2Б. У них йде дитячий дошкільний заклад на 110 місць. На 110 місць. 2Б. А то зараз.
знаю. Вони скажуть. Так от, школу тут треба будувати, а Оріону експорту продовжити, тому що вони зараз незаконно. Вони займаються мошенничеством російською. Вони продають квартири незаконно, тому що у них не можуть договір оренди. Дозвільних документів. Розумієте чи ні? Тому їм треба продовжити договір оренди. Але тільки в частині оцих ділянок, щоб вони спокійно добудували. Не треба їм створювати проблеми. І стикати лоб до лоба тих мешканців, які живуть і які інвестують у їхнє будівництво. Розумієте чи ні? Тому подовжуйте, будь ласка, розберіться. А оця ділянка, де вони хочуть побудувати торгівельний центр, як сказав пан Рашкован, тут треба побудувати дитячий садок, він нормально там стає. Там досить місця, там гарний дитячий садочок виходить. Це не повний. Ось на цьому місці, де частина Оріонекспорту, прямо на вулиці Чіли. Торгівельний заклад продовжує товарів, да? Так, так, так. От тут дитячий садочок дуже гарно сідає. І якби ще Ашан погодився, якісь кошти ще виділити на проєктування, було б дуже добре. А в бюджет 17-го року тоді закласти фінансування. І хай житло якось буде у КБ будує. А Ків Остров нас вийшов. Тільки згідно ДПТ. Тільки згідно ДПТ, так. Дві школи. І треба зупинити те, що на житлоїнет будуть на проєктувати тут на місці стадіона, мешканці не дадуть побудувати. Не дамо, однозначно. Навіщо, щоб потім сказати, що... Нам озеро треба. Як це? Ну логіка де? Ти логіка. Замість стадіона, готового стадіона, великого, гарного, так? Де тренування проходять, змагання і так далі, посадити школу. А єдиний природній об'єкт засипати і зробити стадіон. Ну повний абсурд. Я не знаю, хто таке АПЗ видав. Так, дякую, дякую. Вибачте за емоції. Я вас прошу. Аріон. Одна хвилина. Я предлагаю не продлевать, потому что они все на уровне котлована, и они сейчас ускоренными темпами сверлят дырки под сваи. И там величезный сукротив. Я вам слова не надавал. Если на этом месте построить школу, сейчас здесь огромнейшая стоянка, незаконная тоже. Куда мы денем машины? Куда мы это все денем? Что же они говорят, они построят? Они сейчас уже дом выгнали, под этим домом должна быть стоянка. Ее нет. Уже нужно разрывать договор, они не выполнили свои обязательства. Так, секунду, слухаємо Оріон Експорт. Красная инициатива общественности по поводу перераспределения объектов, которые запланировал построить застройщик. Однако хочу все-таки обратить внимание на то, что у нас запроектирован садик на 110 мест на наших земельных участках, которые мы... Они не ваши. Не наши, собственность территориальной громады, которая передана в аренду застройщику. И запроектирован паркинг трехуровневый на 572 места, машиноместа. Где? Это как раз на том участке, который вы предлагаете, в принципе, прекратить. Далее. Я хочу обратить внимание на то, что вы говорите, котлованы, но тем не менее в эти котлованы люди уже вкладывают деньги. А почему вы их продаете, если они еще так жалеют вас нет? У нас есть право. У нас есть право заключать договора, и законодательно мы имеем возможность привлекать средства для строительства. И на данный момент уже порядка 300 договоров заключено. Вы предлагаете, что значит такое деньги? Вы предлагаете сейчас резонанс типа элита центра? Вы сейчас! Можно? Я еще раз прошу, тишина, тишина. Давайте дослушаем. Потом каждый задает вопрос. Опять же таки, застройщик уже потратил колоссальное количество денег непосредственно и на проектирование, и на строительство. Вы нас не пытали. Нет, ну мы сейчас учитываем как бы пожелания всех, правильно? Общественность высказалась. Еще не Я высказала. Обращаю внимание на то, что мы сейчас говорим не о новом землеотводе, мы говорим о пролонгации. Ходатайство на пролонгацию было подано в соответствии со статьей 33 закона об аренде земли.
за 3 месяца до окончания срока действия договора. Это во-первых. Во-вторых, Киевсовет уже не воспользовался своим правом на отказ застройщику в пролонгации договора. То есть, согласно статье 33, дословно, договор считается пролонгированным. О чем мы говорим сейчас? А теперь я вам скажу. Мы говорим о том, что, подождите, детальный план территории, когда разрабатывался, учитывались пожелания громады. И какой громады? Общественность, я вас попрошу. Такой же, как вы. И это все было зафиксировано в протоколе. Хотите, могу предоставить, ознакомиться. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Не, будь ласка, предоставьте. Субъекты вы. Перезайти страницы. Знаете, я готова оставить копию этого протокола. Вы ознакомитесь. Это на общем доступе. Кроме того... Ничего, что он фиктивный. Хочу сказать, что градостроительные условия и ограничения мы получали уже после того, как был утвержден детальный план территории. То есть это не КПЗ 2007 года. Это детальный план уже, градостроительные условия и ограничения, полученные в 2013 году с учетом всех пожеланий и утвержденного детального плана. Поэтому я считаю, что как бы достаточно абсурдно сейчас и неправомерно решать, что мы будем переделывать и в какой части земельный участок нам нужно не пролонгировать. Потому что у нас уже в принципе в силу закона наша реклама. Покажите, я не понимаю. Нет, это наша. Алло, уважаемый, я вас попрошу, вам сейчас придется выйти отсюда. Вы можете себя вести нормально? Нет, не могу. Ну тогда не приходите на рабочую группу, обратитесь к врачу. А що громаді робити? Ну почекайте, людина виступає, що порятувати її? Вона виступить повністю, потім надамо слово, хай виступає. Уважаемые депутаты, я ни разу никого не прерывала. Я первый раз взяла слово, я хочу все-таки договорить. Я хочу договорить по поводу того, что согласно технических условий мы взяли на себя обязательства по достройке дороги от проспекта Григоренко до нашего земельного участка и этим разгрузить дорожную проблему. Мы взяли на себя обязанности переложить водопровод и канализацию. Это тоже наша дополнительная нагрузка, это не коммерческий проект. Ну то есть как бы просто на самом деле. Вы кто? Ну, я, опять же таки, обращаю внимание на то, что уже заключено более 300 договоров во всех планируемых застройки домах, поэтому это будет резонанс поболее, чем... Да, люди выйдут, завтра выйдут в Киевсовет, эти люди, потому что нам нечем будет аргументировать. Мы аргументируем только популизмом Киевсовета. Ну, все. Значит, вы спокойемцы выйти Киевского. Нет, подождите, мы не обсуждаем Войцеховского, который строил без наличия определенного набора разрешительных документов. У нас есть экспертиза, у нас есть разрешение на строительство, у нас есть исходные данные, на основании которых получались все необходимые для застройки документы. Ну, можливо, срок и нас можно остановить застройки только в том случае, если мы не соблюдаем градостроительные нормы. А может же другие участки? Секунду. Нет, вы хотели выступить, я вам слово даю. Я хочу виступити. Я хочу вам показати рекламний проспект. І приклад найнедобросовісної реклами, яка є. Це рекламу подає традиція, житловий комплекс. Ви бачите, як дивляться наші майбутні інвестори, які вже вклали, чудовий мікрорайон. Отут озеро Пірачка, тут у нас ліса, тут у нас ліса, тут у нас... Де це? Нічого немає. Це недобросовісна реклама. Ви розумієте? Це введення майбутніх інвесторів в Амаку. Ні. Це введення інвесторів майбутніх. Такое отношення? Реклама? Ні, далі я вам розумію. Шановна пані сказала, що вони укладають інвестиційні договори. Я в цю п'ятницю минулу прийшов як майбутній інвестор, ну ми ж всі багатенькі, і спитав, отримав такий інвестиційний договір, який передбачає, що я можу його хоч зараз підписати. Я можу вам показати, що зараз інвестори підписують. Вони підписують договір, ми ще нижче підписали. ТОВ, компанія з управління активами Crystal S Management, це попередній договір. Вони ж кажуть, що обманути інвестори, так дійсно це чергова фінансова махінація. Ви абсолютно правильно. З управління активами інвестиційних інвесторів дата прийняття та номер рішення є, строк дії ліцензії
з 3.2.2011 по тому, що ви планируєте продажу квартири цієї компанії? Я не планую, я кажу, що люди... Я хочу сказати, що я... обманюють інвесторів. Саша покупатель вправе на юридичну допомогу во время заключения определенного договора. Законодательство предоставляет возможность несколькими способами заключать договора, которые предполагают в будущем получение права собственности. Я бы мог согласиться с районным экспортом, если бы не было Киевгоустроем построено эти 4 дома. А при чем тут Киевгоустрой и Айонет? Потому что вы получали условия. Спокойно все. Вы получали условия еще до того, как были те дома построены. Понимаете? А теперь у нас получается коллапс. Хорошо, но мы платим арендную плату 70 тысяч гривен сейчас, в месяц. Об этом никто в принципе не говорит. Вы говорите, что перебивают. Подождите. Я специально заходил в ваш отдел продаж. Я, как местный житель, наблюдаю, что вот эта вся деятельность, значит, о которой вы говорите, 300 уже инвесторов есть, последние месяцы. Вы ускоренными темпами загоняете технику, сверлите сваи, загоняете бетоновозы. Мы через день вызываем туда милицию, чтобы остановить, потому что вы не имеете права работать. Я сказала, договор дальше. Вы да, и продаете на уровне котлована квартиры. Понимаете? Вы имеете право. Понятно. Вы можете не рисковать. Уже все нормы нарушены. Надо было строить 5 лет назад, пока не было 4 домов. Когда у нас появилась коммерческая возможность. Жильцы против. Понимаете? Местные жители против. Жители должны были высказывать свои против или за во время разработки детального плана. Законодательство действующим не предусмотрено вынесение вопросов к общественности по поводу строительства. Вы уже только что выступали, выступает пани Сандалова. Это питание по традиции судебной работы. Да, скажите, пожалуйста, у вас по документах написано, що всі будинки заплановані з підземним паркінгом, великою кількістю машин. Правильно розумію? Ні, сказано, не всі з підземним паркінгом. Наскільки я просто юрист, наскільки я помню, у нас паркінг отдельно стоящий і учтені міста парковки, в тому числі за що придомову територію. Я дивилася, зробила запит, дивилася документи. У вас по документах ви обіцяли в кожному будинку робити підземний паркінг на, боюсь помилитися, 100 або 140 машин, 200 машин. Ні, я можу сказати вам примірно розкладку по домам. В результаті ми бачимо 6-7 паркомісць. У нас в первом доме... А вы можете предпроектную вашу показать? Ну, я могу просто цифры озвучить. Я надавал дозволение. Не, ну Стоп. Мы уже знаем, извините, на сегодняшний день, как у нас Киевгострой занимается вопросами. Как выставки дают? Покажите, пожалуйста, нам просто на следующую комиссию проекты ваши, чтобы люди понимали, что действительно у вас есть факты. И этот проект, который уже ждет. Потому что получится потом опять, что будет, извините меня, фигурироваться проект, который утвержден Минрегионбуде, о котором Киев себе даже... Я могу сейчас, даже озвучить. Меня пока как сверху. Я в прошлый раз надавал. Дайте, пожалуйста, томик, дайте, если можно. Принесите томик. Томик вот это визуализация. У вас же есть предпроект. Можна я додам до цього? Зараз, секундочку. Ріонес пропускає під суд. Ви зараз даєте будинок. Подивіться. В ньому будуть поселятися люди з діточками. А ви обіцяли садочок. Куди ваші дітки? У 2018 році ми можемо зробити відділ експлуатацію дітських садочків. Про що ми говоримо? Про яке подивимося? Це на голову не налазить. На голову просто не налазить. Що ми говоримо? Я хочу на це звернути увагу. Вибачте, що я вас перебила. І ще раз. Яка оренда зміни? Я звертаю вашу увагу. Скажіть, що ви казали про черги. Вот в эксплуатацию садика запланировано 2018 году. Я вас дуже прошу, депутати, слухайтесь те, що я вам кажу. Ми вже не раз сталкивались з ситуацією, коли забудовник будує будинки, а зобов'язання він не виконує взагалі. Наш мікрорайон, ніхто за це пам'ятає. Я вас дуже прошу зобов'язати, якось вирішити юридично це питання, щоб забудовник паралельно будував паркінги, соціальні об'єкти, а не так, як він забудував будинки. Я вас не перебувала, вибачте. Я вам на те, що це хочеться.
Дякую. Дивіться, саме тому зараз і було прийнято рішення нами, депутатами, ще в тому созиві, щоб функції державного архітектурно-будівельного контролю перекласти нам сюди в місце. І ось є представник новоствореного ДЕНІ. Ми просимо зараз державу надати право комунальній громаді міста Києва вирішувати ці питання. Чому? Тому що тоді ми будемо йому підписувати документи, розумієте? І коли ми будемо бачити, що він не виконує свої проєктні пропозиції, а саме, я у вас прав. У мене така ситуація на Дарниці з Мегасіті, флагманом і з Вицеховським, і з усіми тими ділами 42-го школи. Повірте, і що буде? І коли ми будемо контролювати це будівництво, повноваження нам держава таке дасть. Коли ми будемо підписувати, держава нас там дасть повноваження, ввод в експлуатацію, підключення їхніх сітей і всі. Тобто, коли ми будемо мати вплив, не держава там, где-то в міністерстві круга, а ми, громада, вернее, наш виконавчий орган, який близько, понимаете, з которого можна спросити, понимаете? Тогда это, ну, будет как-то нормально вести порядок и все остальное. Зараз, можем мы как-то... Зараз, дивіться, я вам просто скажу. Эмоции могут быть, смотрите, расскажу, смотрите. Естественно, сейчас будем искать механизмы. Не только по Ориону, честно вам скажу. Я просто тоже, вот меня приглашают на это совещание, не только по Ориону, точно так же и по Ашану. Гарантийные письма у нас, мое мнение, опять же, я говорю, мое мнение, да, может там депутаты друг друга говорят, не канали. Пожалуйста, будьте любезны, один, второй, третий. Ну, третий канал, четвертый тоже. Один, второй, извини. Заключите с громадой города Киева, с мэром, инвестиционный договор о том, что вы действительно построите садик, там, школу и все остальное. Мы готовы на сегодняшний день действительно посчитать, ну, я, по крайней мере, я буду предлагать депутатам и это вкладывать в уши мэра, посчитать боевую участь в счет строительства этих всех моментов. И после того, когда вы построите согласно инвестиционного договора, потому что гарантийное письмо, ну это ничего, ну мы же это понимаем. Согласно инвестиционного договора, который они заключат непосредственно с Виталием Владимировичем Гречко, о том, что они построят этот садик и передадут, да, и перерисуют, и для того, чтобы развивался их бизнес, там и все остальное, ребята, и передадут это все в громаду вместо Киева, вопросов нет. Пожалуйста, пытаний нема. Но ситуация какая? Можем кричать все что угодно. То, что вы показываете, что они продают, мне абсолютно все равно. Люди ж не идиоты, они смотрят, что там нету деревьев, приходят. Да это не касается. Еще раз, услышите. Это касается, потому что... Да не касается это ничего. Есть основной момент. Вот. Люди посчитали и сказали, ребята, пожалуйста, здесь должно быть столько домов, здесь должно быть столько людей, здесь приблизительно должно быть... Послушайте. Здесь должно быть школа, там, зеленая зона, машинно-паркоместо, все, открыли вам зеленую карту и все остальное, да. Предъявы к Ашану какие? Да никаких. Да никакие. Абсолютно. Он действует согласно генерального плана территории. То, что он делает садик, да дай бог им здоровья. Пускай дело, только сначала садик или параллельно. Какие претензии к Орионеску? То, что он 5 лет платил, извините меня, нам в бюджет и какие-то дороги там ремонтируются. Да никаких. Если он нашел сейчас инвестора, и тот вкладывает деньги, да дай вам бог здоровья. Вопрос конкретно к нашим людям, к нашим предприятиям, потому что коммунальные предприятия, как Жилинвест УКБ, так и Киевстрой, это наши с вами предприятия. То вопрос мне к ним, какой придурок извне зайдет в город Киев
если наше коммунальное предприятие так ведут себя по отношению к инвесторам? Вот в чем вопрос. Извините, я закончу. Не попу належать, кушнір там, це банда, банда, пішко, які вони наші, сраку. Аташана. Ми проробляли юридичну схему даних питань щодо зобов'язань забудовників і забудовників щодо будівництва соціальних об'єктів. А, на жаль, у нас ситуація не дуже весела. Даний закон прийнятий на рівні Верховної Ради, і ми зверталися через комітет будівництва, вносили пропозиції щодо внесення змін в даний закон. Зараз ситуація яка? Забудовник будь-якого об'єкту, житло, комерція, неважливо, зобов'язане що? Побудувати і сплатити пайовий платіж. Це те, що прописано в законі. В забудовника немає зобов'язань закон будувати. Да, ми зараз не согласні. Я просто більше можливо для громади, я перепрошую. Да. Тому я вам прошу заключити останній місце. Одну хвилиночку. Ми проробили ще раз, проаналізували так, практику інших міст. У Львові є така практика, вона вже працює. На старті будівництва, інвестицій в комерцію або житло, місто надає рішення, тобто це голосують депутати, надає рішення, в якому прописується при умові будівництва, соціального об'єкта, дитячого садочка, що знаходиться за адресою, настільки то місць, при умові його передачі до комунального майна, таким-то забудовником, прописується хто забудовник, місто автоматично, якщо виконуються ці умови, то місто бере на себе зобов'язання врахувати, там, зменшити цей пайовий платіж. Тоді для інвестора, для любого інвестора, є гарантія. Я просто, от зараз, наприклад, я кажу тільки за Ашан. Зараз у Ашан яка ситуація? Ми прийняли вже на рівні центрального офісу, що ми інвестуємо ці гроші в будівництво садочка. І також ми розуміємо, що ми не маємо жодних, я підкреслюю, жодних гарантій від міста, на жаль. Ну так закони прописані, що нам буде зменшено на цю суму. Тобто ми заплатимо за будівництво садочка, ми його передамо до комунального майна і ми заплатимо пайовий. У нас такі ризики є. Це дуже високий ризик. Ми пропонуємо прозорість. Але при цьому всьому, я перепрошую, при цьому всьому ми отримаємо що? Ми отримаємо заклики. Громада, давайте будемо блокувати будівництво. Давайте будемо мітингувати під офісом іноземців. Давайте, але ми тоді підемо з ділянки. Ми, ще раз підкреслюю, іноземна компанія, ми не хочемо мати справу з якимись скандалами, мітингами, там, палінням шин, там, ну все-таки, ми хочемо йти до іноземного. Ми розуміємо, це не опозиційно, дякую, пан Рашко. У мене питання до Оріон експерта. Дивіться, ви говорите, что у нас все законно. То есть у нас исполнение в данном случае вот это можно писать. Не мешайте работать. Я извините, пан Рашкумас, извините. Сейчас. Не мешайте работать. Я вас последний раз предупреждаю. Все сидят, нормально работают, слушают, вы бегаете и всем мешаете. И не попу, я всем мешаю. Я прошу вас. Я очень вас прошу. Извините. Из вашего монолога я понял, что вы к этому относитесь. Так, ну, я могу ошибаться, но меня поправьте. Что у вас все документы есть, вы считаете, что у вас все законно, у вас все хорошо, и поэтому независимо ни от чего вы его будете слушать. Громадскости, не громадскости, по политических решений, как вы говорили, Киеврады. То есть вы все равно его будете, да, будете строить то, что вы считаете нужным. Я правильно понял? Вне зависимости от того, что у нас нет законодательных обязательств согласовывать вопросы с общественностью, тем не менее, мы выходили и согласовывались. ОСББ Пчелки 3А, с ОСББ Драгоманова 6А. Мы, подождите, ну тоже, пожалуйста, учтите, что мы на самом деле строим детские площадки, две детские площадки и две спортивные площадки. На данный момент уже полностью комплект детских площадок установлен. Давайте я вам маленькую ремарочку, и потом я продолжу после своей мысли. Смотрите, вы согласовали с тремя начальниками, керевниками ОСББ, которые там какие-то вам дали письма, вы тут там двумя даже вот мне подсказывали. При этом, сколько в этих домах живет людей? Ну, тысячи, пусть тысячу человек, ну пусть полторы, пускай, да? У нас в микрорайоне порядка 17 тысяч. Вы слушаетесь, на сегодняшний день слушаетесь, вы собрали подписи, и то не собрали подписи. А вам подписали от имени двух домов
И вы на этом говорите, что люди за то, чтобы мы строили. Послушайте, вот давайте я закончу. То есть это была небольшая ремарка. Смотрите, я так понял, что вы независимо ни от чего планируете строить. То есть сводите лбами потенциальных инвесторов, которым вы сейчас продаете квартиры быстро в том доме, который может быть, который становится точкой преткновения, да, у нас, для того, чтобы потом свести просто людей и сказать, что, ребят, вот вы между собой разбираетесь. Смотрите, вы строили 6 лет, наверное, да, и сколько, 5 лет у вас. На сегодняшний день, вот, я думаю, что вы со мной согласитесь, что ситуация поменялась в этом микрорайоне. Если это было 6 лет назад, это была одна ситуация по заселенности, да, и на сегодняшний день это абсолютно другая ситуация. 6 лет назад у нас не было кивовского, это они вот между собой будут разбираться, кто-то находить или не находить виновного. Ну, мы имеем этот факт, мы уже имеем. При этом у нас тогда не было Ашана, которая должна была быть школа, садик и все остальное. И ваши дома в то время нормально, хорошо остановились. Там оно было все красиво и хорошо. То есть, ну так оно было. На сегодняшний день ситуация кардинально изменилась. На сегодняшний день нам нужно 2 школы и 2 садика. То есть, это, ну, максимум. Минимум. Смотрите, вот давайте мы о садиках и школах сейчас, по паркоместах мы отдельно, да? Смотрите, ваши 100 паркомест вот, точно погоды не сделают. У нас есть, 572. Ладно, пусть даже 500, у нас есть рядышком паркинг от Киевостроя. Он Киевостроя, законный паркинг. Вы потому что послушайте, да, и там половина мест только занято, поэтому давайте вот паркинг это второй. У нас на сегодняшний день больной вопрос садики, школы и экология. Все, 3 вопроса которые. Да? Вы говорите о том, что мы построим, а там как оно будет. Мы положим вам асфальт, мы там сделаем 2 домам дворовые площадки, мы положим там трубу положим. А потом вы как хотите, так здесь и живите. Потому что этот район будет загружен транспортно, потому что никто не выйдет. Нет, не выйдет никто, не поставит, а не выйдет никто. Сейчас проблема уже есть. И при этом социально нет школ и садиков, потому что у нас мы уже выяснили, что максимум, что у нас есть, пока вот Владимир Иванович там, скажем так, поддерживает позицию Ашана, да, у нас как минимум есть 1 школа и 2 садика, все. И у нас не хватает одной школы еще. Отвечаю на ваши вопросы. Садик у нас строит. А вы садик для себя строите? Вы садик строите до себе, для себе, судячи з вашої реклами. Слушайте, секундочку, да? И вот я читаю полностью детальный план территории, да? Ведь, опять же, никто же ничего не придумал. Вот тут же четко все написано черным по белому, да? Пишем там, суд, да, и все остальное. Согласно этого детального плана территории, вы правильно говорите, должно быть все красиво и нормально. Вообще никаких претензий нет, да, тут пишут, первое, чего там, допустим, да, да. Ну, 2006 году, тогда Киев проект, там было выполнено проектом, Базняки, там, т.д. Проектом передбачено размещение детальной территории. Потом тут есть у нас Сити, будут Базняки. У нас домобудовой комбинат номер 4, в этом ДПТ есть. У нас в этом ДПТ есть Аша. У нас в этом ДПТ есть район экспорта по пчелке, который учтен здесь, понимаете? Что это говорю? Проблема в чем? Проблема в том, что Киевстрой туда добавил людей. Вы говорите о том, секундочку, вы говорите о том, что... имеем, что имеем. Ну, если мы будем так относиться даже к своему коммунальному предприятию, смотрите, мы никогда в жизни инвесторы сюда смотрите, не затащим. Смотрите, я услышал вас, то есть это ваше взаимоотношение с Киевгорстроем, правда? То есть почему вам ваше, там, не знаю, дело чести наказать того, кто построил не то, что предположено, запланировано детальный план закупки. Но сегодня мы имеем то, что у нас есть, я повторю, есть ограниченное количество земли, на которой можно построить то, что жизненно необходимо людям. То есть это 2 школы и 2 садика. Люди больше в принципе просят, чтобы остался в остатке озера Вулы 2 школы и 2 садика. Покажите, где это все помещается. Вот и все. Я просто смотрел, с учетом, то, что было, то это действительно озеро Вулы. С учетом того, что если Киеврада продлить вторую чергу, продлить район, они построят, закончится свое будивництво Ашан. Пусть садиком. И у нас остается вопрос в двух школах. Все.
А у нас в этом году, так что, ну, чтобы люди понимали, да, Славянка людей не берет. Я знаю. Не берет. А скажите, вот пункт, вот это, вот я это понимаю, вот это, вот это, одну минуту, секундочку, вот это ваши три дома вот здесь, вот после дома, да, я понимаю? Алло. Какая там дорога? А скажите, пожалуйста, вот здесь 8-й номер, в проектном плане, 8-й номер. У нас идет религиозный спруда. За что это? Церковь. Да, и с воскресной школой построен. А скажите, 2Б, детячий дошкольный запад на 110 тысяч. Это тот, который планируем. После трех домов, так сразу идет строительство дома, и вместе с вводом эксплуатации второго третьего дома будет сводиться. Скажите, пожалуйста, вот это вы передаете на баланс города, сейчас вы его учите, то что там. Абсолютно правильно высказал мнение представитель Ашана, потому что на данный момент существует действительно проблема, когда мы обращаемся в департамент коммунальной, департамент властности, да, Киевской местной рады. И нам говорят, то есть мы даже не имеем права подать протокол, в котором мы указываем, что мы хотим передать сайт в счет боевого участия. Меня, извините, мы рассматриваем это. Да. Да. От Ашана я услышал, что они хотят, закон не позволяет, да, ищут механизмы. Точно. Ваши, вы точно хотите так же мы ищем механизмы, чтобы его законодательным способом передать город в счет города. А с каким, да, департаментом вы работаете по этому? Обычно это департамент собственности, с которым заключается акт приема передачи, но под этот акт вложится протокол юридического лица, в котором отображается четко намерение. Это вот когда намерение отображается в счет моего участия, нас просят убрать, правильно, это обязательство, правильно, а потом нам уже в департаменте экономики говорят о том, что извините, но в порядок боевого участия содержит ссылку на устаревшие нормы права, поэтому мы не можем зачесть ваши практики в счет боевого участия. Я в итоге получается, что застройщик оказывается, знаете, как построил, отдал и все. Послушайте, значит, я вам сейчас расскажу, я уже... Просто с Ашаном мы давно общаемся и боремся за то, чтобы этот сайт был построен. Расскажу теперь вам. Значит, на сегодняшний день разработан новый порядок. Да, он надеемся на наших уважаемых депутатов, что он будет утвержден, в том числе... Поддержали. Вы уже поддержали, да? То есть, я общался с госпожой Балицкой, это одна из авторов этого нового порядка. Они делают упрощение для всех сторон. И в том числе порядком предусматривается зачет вот таких вот объектов, как у вас. Но я хочу вам сказать, это правда, вам говорят, и в департаменте коммунальной ответственности, и в департаменте экономики, что садик вы передаете в коммунальную собственность добровольно. И никто на себя в коммунальной собственности не берет никаких обязательств, что вам уменьшат паевые. Потом, после передачи этого садика, на определенную сумму, которая будет указана в акте приема передачи, у вас появляется право на уменьшение уплаты паевого участия. Вы с этим правом обращаетесь в департамент экономики, который выносит этот вопрос на бюджетную комиссию, и уже депутаты рассматривают этот вопрос, уменьшать ли вам боевой внесок на сумму, которую вы передали городу, либо не уменьшать. Это все понятно. То есть, в данный момент это не действует. То есть, если я еще раз повторю. То есть смотрите, мы сразу... только за то, чтобы этот вопрос был урегулирован. Он будет урегулирован. Стройте садик, мы заинтересованы в том, чтобы вы передавали садики городу. Еще раз повторю, что... мы в этом случае не отвлекаем городские деньги, мы в этом случае не отвлекаем человеческие ресурсы. Нам выгодно, чтобы вы строили садики, потому что у нас на сегодняшний день, ну, грубо говоря, приблизительно 40 садиков в городе не хватает. Поэтому мы их принимаем с удовольствием. Стройка, будем уменьшать. Сетями еще вопрос решен, как в поевую часть садика, да, это да, правда, да, проблема. Уже эту проблему занимается, и она на финальной стадии. Если это садики, которые невозможно ни передать, ни дальше эксплуатировать, ну, понятно, стройте садики. Стройте садики. Если мы говорим о родичах, то стройте садики. Спасибо, пан Дарин. Тишина. Шановне товариство, тишина. За Шаном, в принципі, дуже дякую за ваше
позицію передати садочок і допомогти нам, київським, представникам київської громади, вирішити, частково вирішити проблему з навантаженням мікрорайону, то питання до регіонекспорту. Те, що було озвучено питання з приводу того, як ви ведете комерційну діяльність і продаєте квартири. Яке у мене особисто виникло питання? На даний момент у вас на рівні фундаменту три будинки починаються будуватися. Котлован. Два нульові цикли починається будівництво. Скільки на даний момент у вас є інвесторів? Більше 300. Я подавала справки, заключали договора на предыдущий земельный комиссии. Які у вас навантаження, коли ці три будинки будуть введені в експлуатацію? Скільки там буде проживати, скажімо так, мешканців? Або скільки квартир? Скільки квартир? Планируется порядка 593 квартир, но дело в том, что нагрузки надо смотреть, исходя из общей площади. То есть, согласно предоставительных условий ограничения, застройки 53 тысячи. То есть, вы больше половины квартир уже проданы на данный момент? Больше 300 квартир проданы. Надо площадь смотреть. Больше половины проданы. Нужно отталкиваться от площади квартир. То есть, когда в итоге вот разрабатывается приблизно проектная документация... 60% продано, 70%. Да. Ми зрозуміли, скільки вже продано, щоб ми розуміли ризики поновлення чи не поновлення договору оренди вам. По другій ділянці теж. Зараз об'єктивно є необхідність перерахунку в зв'язку з тим, що Київміськбуд зробив злочин, і перерахунку даного мікрорайону, перерахунку навантажень і корелювання, все одно ми маємо вирішити цю проблему. Якщо зроблений злочин, то все ж таки ми маємо ліквідувати наслідки цього злочину, так чи інакше. Ми маємо перерахувати і все ввести в норми ДБНу 360-92. Ну, для цього ми нікуди не підемо. Те, що ви кажете про пролонгацію договору оренди, що якщо ми не надали вам відмову, то він є автоматично... Відстрітість. Так, правильно. Але проблема в тому, що Київрада і комісія взяли на розгляд. І зараз те, що відбувається, ми розглядаємо. Є судівна практика, яка не приймає до уваги... А можна вопрос? Я не передавав. Я твоєму доповнення, Володимира, вопрос. Хорошо, скажіть такий вопрос. То есть, что вы хотели сказать, что по детальному плану территории, да, и по тем выставленным умовным обмеживаниям, те цифры у вас соответствуют той инициативе, да, которая у вас есть? Да, то есть, да. Вы не идете по пути Киево-Строевича? Нет, мы полностью подавали, разрабатывали технико-экономические показатели, потому что я до чего веду. Є необхідність перерахунку і приведення тих порушень, які сталися, скажімо так, перерахунку і все ж таки приведення до нормативів. Є необхідність, це абсолютно інженерна, архітектурна задача, знайти землю в цьому мікрорайоні і побудувати. Вилізти зі шкури, там, не знаю, перелізти через паркан, але це вже архітектори мають зробити. Ми, як Київрада, маємо доручити. Запропонувати спочатку, Володя, спочатку зробити і запропонувати. Ми потім винесемо на обговорення, потім зробимо. Послухайте. Але для цього у нас є цілий департамент, який зобов'язаний вирішувати інженерну проблему. Це інженерна проблема. На момент вирішення цієї інженерної проблеми, моя особиста думка, ви маєте активно контактувати, оскільки ви не збудували четвертий будинок, там де ви хочете торговий центр і садочок, ще не витратили. Зачем торгують центр? Ви ще не витратили капітальні засоби для будівництва. Цілком можливо, що в інтересах громади міста доведеться змінити. Доведеться змінити. Якщо б ви були добросовісним підприємцем, ви б сказали, ми розуміємо соціальну напругу разом з департаментом. Закликайте, пусть Київгорстрой поставить ще 10 свічок, а ви взагалі візьміть і постройте велику школу. Я сказав, що те, що зробив Київміськбуд, це злочин. Я сказав. Я кажу, хватить будувати вже. Школу
під вікном. Прошу вас, я вас прошу. Пане Назаренко, відкриті кримінальні справи на них стосовно незаконної забудови і шахрайства. Я закінчу. Слухаємо пана Назаренка. 10 секунд. Я вас прошу. Я розумію, що у вас в компанії ТОП «Орієнт Експорт» одним з власників є Кулаков Валерій Едуардович, який був помічником депутата партії регіонів. Я розумію. Персоналії, так, бо ви не подивалися. Громада Києва. Ви не подивалися, бо во время Майдану бігав були. І к нам замечання по качеству строїтельства і порушенню ісходних даних, розрішення документації, готова вам ответить на вопрос. Если вы хотите узнать, в каких отношениях то или иное лицо состоит от компании «Орионекспо», пожалуйста, обращайтесь в бизнес. Я разумею, кто я вас. Но я вас прошу, моя особистая думка, чтобы ликвидовать социальную напругу, активно контактувати с розробником, коли є вже доконаний факт, що є потреба перерахунку навантаження. Не займатися шахрайством. Дайте я скажу. Уважаємо представитель «Орієнт Експорт». Знаєте, чия ваша програма ассоціація? Ви не розумієте. От ви мені скажіть. Я готова вас вислушати. Ну, времена поменялись. Буром не попрешь. Вам люди постоянно ходят, обращаются, блокируют и все остальное. То есть вы не понимаете, что происходит. А вы все равно. Вам тут уже все говорят, даже предлагают вот такие варианты, вы все равно сопротивляетесь. Времена поменялись, да. Никто так, как Войцеховский, не строит. Я понимаю. Я прекрасно понимаю, что... Вам не можете вот сейчас даже... Мы идем по, чутко по установленной законодательной системе. Так вы не сказали, что вы... Смотрите, секунду, дайте я скажу. Вы вместо того, чтобы хотя бы на один день остановиться, собрать громаду там возле себя. Кого вы собрали? Вы підкупили площадками от якогось ДП? Я понимаю. Вы підкуп зробили. Ви поставили під площадки і зібрали підписи. Ви вместо того, щоб собратися. Де договір про співпрацю? Підписи де? Вам говорят про одну, ви все равно проживали. Де ти підписи, які ми зібрали по СБ? Коли народ говорить одно, ви говорите друге, зайдемо в глибокий клінч і все, нічого не буде. Остановиться і все. Мало того, якщо ви не будете служити громаді, так вони взагалі вам там, навіть ні Київ, Раду, нікого не будуть служити, не просто і все. Ну согласитесь, предложение не нужно. Ну предлагайте какие-то варианты, какие-то... Бля, можно запропоную по Орионе вариант? Зараз, почекайте. У меня есть предложение. Чтобы не доводить ситуацию с Орионом такой же, как было на Качином, и не превращать наш район в гетто-бетонно, железобетонно, я предлагаю, так как у нас Кивигерстрой, извините за мой французский, самый хитрожопый, пускай компенсируют все затраты, которые понес Орион Экспорт, за свой счет, а вы как депутаты, так как это предприятие коммунальное, проголосуете, пускай компенсируют. А они пускай идут себе по дороге, по здоровью. И ищите деньги на социальные объекты. Это будет самое нормальное решение. Это уже другое. Громада подставлена. Это уже второй вопрос. Это уже второй вопрос. Что нам делать? Как нам там дальше жить, когда вы еще настроите домов? Купите мою квартиру, и я оттуда съеду. Причем за первоначальную стоимость? За первоначальную стоимость, если я вложил в нее. Забирайте, я оттуда уеду, я не буду вам надоедать. Красивую, которую вы видите. Все, спасибо. Дивіться, по Орієнт Експорт, по Ашану, ну, так як займати такою напругу. Є питання, вони обговорюються, є якась поведінка, ну, здорова, що в мене там все рівно є свої погляди, але от по Орієнт Експорт це просто, ну, по-перше. Про партію регіонів, а що тут до чого тут? А щоб ви розуміли, ваші товариші з партії регіонів тільки 22 киян вбили тут, в центрі міста Києва. Причому ви зараз заходите і розговорюєте? Давайте ви зараз якраз соціальний ефект, резонанс. Я вам ще раз кажу, бізнес у Україні не має права мати. Це є, то ви можете функціонально побачити в рівних поняттях, але по
должны разговаривать с точки зрения права, правильно? Я возмовляю, кого я представляю. Я не представляю регіоналів, кончений ублюдок. Я представляю громаду, яку ви вбивали, розумієте? І ваші зараз бенефіціари там переформовували. Пропоную перевозити експо. Не затягувати це питання, послухайте мене, по-вольовані експо, не продовжувати їм і негайно це питання зняти, не продовжувати їм ніякого... Підстава, зразу, скажіть, будь ласка. Підстава, порушення договору. Соціальна напруга, і в них завершився договір. Порушення договору, завершився договір. Є підстава колосальна. Яка? Підстава, що в них завершився договір, так. І є напружена ситуація громади. Вони там не потрібні. Порушення договору, нема паркінгів. Паркінгів нема, порушення договору. У мене вопрос. Смотрите, а що це дав? У вас є умови обмеження? Можна спросити, а? Ребят, дайте на голосування. У вас є умови обмеження? Да, є. Експертиза є? Дозвіл є? То есть, смотрите, що ми робимо зараз, да? Мы им не можем помешать строить. У них есть разрешение на строительство. Они имеют право строить, у них дозвол действующий на строительство. Они закончат свое строительство, но ввести в эксплуатацию эти дома не смогут. И будет 590 или сколько там семей вот. Стоять вот здесь вот и говорить, ребята. Ну так давайте ми завтра прийдемо. Давайте ми завтра прийдемо. Ваші слова на захист. Ви ж розумієте, що ви порушуєте. Ви як депутати, ви повинні вивчити думку громади і участвувати в її вирішенні. Ви вже тут починаєте розказувати, а що з людьми робити? Я говорю о тому результаті. Я вам кажу, цей результат буде... Вас скоріше винесуть з кабінету, чим вони достроять. Ви не відстоїте інтереси громади, ви відстоїте інтереси забудівельників, які вас фінансують. Дивіться, ви продовжите договір, тоді питання будуть до вас. Це ви були тоді питання. Комісія про забудову більше норм. Нікого ж не було. Так само і зараз. Вони набудують, чорт знає що. Ви повинні сказати, що нам не тут ні при чому. Точніше, ті, хто на ваше місце прийдуть. У вас регулярно міняють, щоб не було вину. А людям там жити, як їм жити? Це в мене прямо під вікнами проїздить. У вас для людей ніколи немає ніяких підстав. Творити парк, творити сквер, підстав нема. Пане Володимире, шановний, підстави є на все. Але, як каже наш шановний мер, тільки по закону. Слухайте, по закону, можна да. Було надав, давайте повернемося до антидержавного закону. Будь ласка. Я чекайте, у нас є от чудовий закон. Чекайте, я скажу. Він називається основний закон України. Я прошу кожного депутата, я прошу Оріону, я прошу Ашану поважати цей основний закон. Я прошу вас поважати статтю 50. Кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування за... Що зараз перетворено? Дайте мені сказати. Почекайте. Я скажу зараз і закінчу. Виступають депутати від робочої групи, вислуховуємо пропозиції. І голосуємо. Тобто орієнтуйся. Ні, я ж не закінчив. Дайте слово сказати. Ви маєте комісію приймати. Дайте я закінчу. До того, що ми вважали. Я закінчив. Вже казали. Давайте почитаємо. Можна я закінчу? А я дякую. Кажіть. Дивіться. Давайте повернемось до того, що ми почали. Коли архітектура нам об'явила, яка кількість вже на сьогодні квартир, і яка мала бути по нормативу. Вона вже перевищена. Я не представився. Чілки 5, бачимо коли. Чілки 5, Оріон Експорт. Якщо вам не важко, відложити трубочку і послухати громаду. Оріон Експорт. Їх це не цікавить. Не цікавить. Їх буде цікавити, коли ми їх зносить забор буде. Оріон Експорт, мабуть, знає, вони тут апелюють, що з громадами не спілкуються. Плідно. Чілки 5 знаходиться якраз між двома сучасками забудови Оріон Експорт. Чілки 5, я представляю, Чілки 5 громадка. Ніхто нічого не обговорював, ніхто нічого. І люди налаштовані спроти, тому що вже на сьогодні ми маємо і транспортний колапс, і переселення. Це факт, який ми довели сьогодні на робочій групі з самого початку. Дивіться, що громада хоче, щоб на сьогоднішній день... Олександр Григорович, звідти ви мішаєте. Будівництво житлових будинків припинилося.
взагалі мораторій. Взагалі, все припинити. Значить, я так вважаю, і громада балакає про це, що на сьогоднішній день детальний план забудови має бути переглянутий, там мають з'явитися додатково ще дві школи, два садочка. Це має бути узаконено, причому не за рахунок стадіону існуючого і озера. Озеро і стадіон мають залишитись. Цей детальний план забудови, який буде відпрацьовано, передати на громадське обговорення. В принципі, тут є представники всіх будинків в нашому мікрорайоні. І от коли воно буде, тоді обустроїться і Оріон, якщо є місце, і Ашан. Коли ми це узаконимо, і все. Ашан, і Оріон, і все, що завгодно. Але спочатку треба забезпечити соціальні потреби. Ми всі являємося інвестором на своєму етапі. Хто в 10-му, хто в 11-му році купляв квартири. Але садочки з кожного нового детального плану, як жаба, пригає туди-сюди в ноги. І зникають, розтворяються, їх немає. Немає по цей час. Закінчити можна. Декілька, і то, що я хочу, дозвольте декілька наголосів зробити. Перший, це те, що говорить Ашани, дуже правильно. Треба дослуховуватися до західних областей, тому що вони порівняно з центральною Україною і східною йдуть попереду, вони більше до Європи. А тому треба обов'язкову умову поставити район експорту, що садочок вони повинні будувати, якщо будувати, то зараз уже. І сквер той там, де ви будуєте стадіон ОСББшнику, повинні сквер будувати весною. Тишина! Тишина! Ви покажіть, як є. Не треба нам садочка, Дарвона експорту. Зачекайте, ми почекаємо. Яка сказав, якщо. Якщо будувати регіон експорт садочок, якщо він під великим питанням той садочок, то тільки паралельно. Це перший момент. Другий момент. Своїми силами, шановні депутати, зупиніть, будь ласка, проєктування житлоінвестбуту КБ з засипанням озера і з будівництвом школи на місці стадіона. Громада цього не дасть. І гроші будуть закопані. Це другий наголос. Третій наголос. Коли представники, я хочу представнику, шановному пані юрист, да, нагадати, бо ви, може, не знаєте, коли зустрічалися представники Оріонекспорта по цій ділянці, про яку я говорив, що там садочок можна посадити, так, то представникам громада сказала, що ви тут нічого не побудуєте, ми не дамо, нам житла вже отак достатньо, вже перезвантаження йде, розумієте чи ні? Але вони цього не почули. Вони, як кажуть, принципом гречки, і зараз вони махають цими документами, що у них є договір там і так далі. Вони відкупилися від двох ОСББ. Але Владимир, від двох керівників ОСББ. Ну, я не знаю деталі, як там відбувалося. Вибачте, що я не знаю, я не говорю. От. Є така інформація, от вони показують документи, що у них було обговорення. Але я живу в цьому ОСББ, я створював ці два ОСББ. Розумієте чи ні? Я проти, і більшість мешканців, я думаю, теж проти. Ну є такі, що заводи, які купилися на гречку, називається це. Я вам надавав останнього разу. А Ковальська 5, вірніше, Пчілки 5 адреса, так? Вони не структуровані, там немає ОСББ. А тому Оріонекспорт з ними нічого не зміг вирішити, бо вони не структуровані. А два будинки, де є ОСББ, вони з ними домовилися. З керівництвом. Отак це відбувалося. Все на структуровані. Давайте вже. Дайте я закінчу. Буквально. Ні, так ви не даєте слово громаді. Ми домовлялися, що громаді виступає. Ви не дали слово. Я надав. Ви не дали. Ви перервали моє слово. Дайте дві хвилини. Дві хвилини. Я прошу виступати. Дві хвилини вийшло. Я хочу кожному забудовнику все ж таки пройти. Треба мати самодостатність, треба прийти до станції, допомогти місту, що не зробила наша ДБК. Так що велика дяка той проєкт, який я бачила, який дійсно європейського рівня на 300 місць, я вже одразу побачила, що там і 500.
можна дітей. Я кажу це, так як я займаюся Монтесорі садочком, я знаю, що таке розміщення, що таке переповнення, це не просто балачки. Це дійсно велика дяка, проєкт дуже-дуже гарний. Що касається Орієнт-Експо, ну, вам вже кажу, ви дійсно повинні переглянути свої умови, розділити ці два участки. Бо у вас не вийде далі. Правильно пан Росляков сказав, не буде вже так. Навіщо загострювати конфлікт? Вже так буде. Що касається Київ-Міськбуду, це взагалі кримінальний злочин. Бо те, що сталося, це кримінальний злочин. Як це два будинки вони запроєктували, шість здали? Це вже повинні органи вирішувати, не депутати. Да, і шукати кожний шахрай має прізвище, ім'я, по батькові. Кожен підписав той документ. Що касається житло індивідуально, тут в мене переповняються емоції, тому що вже ще не загострилось і не вирішено питання Качинова. Візьміть, будь ласка, оцей документ, який я вам роздала. Візьміть. Все, що обведено жовтим, то все водойми були. Зараз вони засипані. Сказати громаді, що ми вам не дали? Дали. Ми бачили ДПТ, ми всі розуміли, що це йде будівництво. Ми купували там квартири, ми бачили. В нас залишилось маленьке озеро, і для них уже і це не озеро. Це теж для них лужа. Гляньте на те ДПТ, будинок на будинку стоїть. Єдиний стадіон, єдине озеро. Вони вже розробляють план, як засипати озеро і як збудувати на стадіоні. Я вам кажу, що є ДПТ, школа може бути, дві школи і стадіон, який можна зробити, архітектори зроблять. Тому я вас дуже прошу, раз і назавжди, дайте по рукам Житлоінвестбуду. Бо він як засипав на Качиному там лужа, і тут йому лужа. Вибачте, ми дали цих луж засипати, ви бачите скільки? Скільки можна залишити нам оцю лужу? Яка вона лужа? Ви там були? Приїдьте, я вас запрошую на ту лужу. Я дуже дякую, що ми зібралися. Мені кажеться, що основне питання – це де Київ-Міськбуду. Якщо б не було такої загостреної проблеми, ми б зараз не збиралися, не було б таких конфліктних ситуацій. Дякую. Пане Ростов, дві хвилинки, закінчите. Ні, все, дякую. А що ж дякую? Дякую. Я просто сподобала. Результат нашої робочої зустрічі, якщо ми зможемо... 27. Не перебувайте, будь ласка, депутата Сандалову. Ви заважаєте працювати. Ми вже дві години тут. Ну, я зараз прошу всіх зосередитись. І наша основна задача, як результат цієї робочої групи, сформулювати саме рішення, наступні кроки. Я почну пропонувати і розраховую на підтримку колег, які допоможуть доповнити або розширити ці пропозиції. Перша пропозиція – доручити ДАБІ, перевірити всі будівництва, які зараз ведуться на предмет виконання ДБЕ, з чітким вимогами паркових зелених зон, поверховості відповідальності до ДПТ. Кожне будівництво, яке зараз іде, не здане, не введене в експлуатацію, де ще не заїхали люди. Це як перший пункт. Так, може, голосуйте зразу, щоб протокол зостався. Давайте. Ми вислухаємо всіх депутатів, може, пропозиції від адміністрації. Потім будемо... Нормальна пропозиція. Члени робочої групи, підтримуємо такі питання? Чи є кворум, дивлячись, по робочим групам? Троє. По цьому питанню є. По третьому питанню там шість чоловік, немає кворуму. Тому в рамках першого питання. Це зараз ми розглядаємо нашу робочу групу, де у нас три людини. Ми з вами можемо. Пан Назаренко, пан Ванес і пан Росляков. Ми можемо, це просто пропозиція, як від нашої колеги. Хто за цю пропозицію? Голосуємо. Перша є. Так. Наступна. Тут у генерального плану міста Києва доручити зробити розрахунки, в тому числі розрахунки ДБН цього району Позняки 4-4А, нові, в тому числі чітко визначивши порушення з боку Києва. Я прошу пробачення. ДБН
незаконності. Технічно-економічних показників, як ви зробили. А їх треба хирячити, тоді буде нормально. Так, зробити містобудівний розрахунок повністю з урахуванням зелених зон, з урахуванням зон парковок і з урахуванням інвестиційних проєктів всіх учасників, які зараз є в Україні. Ну, тобто ми маємо на увазі. Зелені зони, маємо на увазі парковки, заклади освіти, ну, тобто повний містобудівний розрахунок. Не тільки, повний, всі теми. Які існують? Доручити Інституту генерального плану визначити місце для двох садочків і двох шкіл, залишивши озеро і стадіон на тому місці, де вони є зараз. Мені здається, яка може бути вирішена архітекторами ВЕРКО. Це нам з вами важко. Але це покаже містобудівний рахунок, але це може бути лише за рахунок зменшення кількості місць в навчальних закладах. Якщо ми будемо говорити про дві школи. Ні. Якщо я правильно розумію цю пропозицію, то це поставити інженерну задачу департаменту містобудування інституту генерального плану, знайти і вирішити інженерну задачу. Але тоді в мене пропозиція відразу, щоб не було тої проблеми, як ДТТ Міщенка, то відразу на етапі вирішення цієї задачі залучити в якості і заслухувати консультацію депутатів, членів робочої групи і всіх, хто бажає, щоб не виникло тих проблем, які виникли при імпорті. Тут ще важливо додати, щоб не вийшла ситуація, її вирішити можливо, але ж бумажне там. Або зменшенням кількості учнів у школах, або зменшення щільності забудов. Тому треба виходити з того, що ми говорили, що умова така, що збереглась кількість рахункова і на ті інвестиційні проекти, які ще будуть запускатися, що зберігся розрахунок шкіл, кількість дітей і дитячих садочків. Це просто треба взяти мілець, взяти велику карту і просто сісти. Тоді получите по Фейсбуку. Попробуйте. Вы меня пугаете нет, сейчас? Нет, нет, нет. Я же говорю, послушайте, уважаемый, ну честно, вы мешаете. Ну, люди работают, вы мешаете, честно. Да-да, извините. Наступно, да? Я единственное запропонував, что это, первое, это Институт генплану розрахунки, ДЕПи, там, с порушенням проаналізувати. Це одне питання. А третє, це вже як інженерну задачу ми даємо. За ці два питання. Всі за? Голосуємо. Дякую. Третє питання. Це третє було? За проти. Голосуємо. Дякую. Юридичному департаменту ТМДА. Парковки уберуть, де машини ставлять? Разом з інвесторами, на традиції. Мають великі проекти, я маю на увазі Ашан, забудовники, і Київміськбуд, і хто там, я впевнена, ще є кілька, про яких ви ще не чули. Разом розробити алгоритм інвестиційного договору, або це може бути проєкт рішення. Це ми можемо запросити департамент власності сюди до роботи. І розробити алгоритм юридично зважений, який ми можемо в Київміськраді разом з аналізом нового пайового вчора прийнятого. На будівництво закладів соціальної інфраструктури. Тому що здається мені, що на Пізняках 4 ми дійсно маємо всі можливості розпочати новий процес цієї взаємодії. І, чесно кажучи, я мрію, якщо район побудує садочок, Ашан побудує садочок, Київміськбуд побудує школу, тому що, мені здається, він там вже заборгував там на школу. І таким шляхом ЖКП, Житлоінвестбуд, побудує школу, яку він мусить побудувати, не зрозуміло, коли гроші просто на це. І таким чином, мені здається, це питання можна вирішити протягом 2 років. Ну, це вже вірить. Четверте питання – це розробити саме
зараз ми четверте питання. Можна, наприклад, щоб вони розробили, да, і просто пригласити їх там на робочу групу, щоб вони, ну, розказали, як це буде. Так, є проблема. Ми дійсно мусимо захищати інвесторів, тому що у нас виходить дуже швидке комунальне підприємство, яке забігло, зайняло 7 місяців, там наробило шкоди, то тепер виходить, що нормальних інвесторів ми не можемо залучати до... Цього ми тепер тут всі зібралися і розробуємо старі питання, які ми наробили. Ну, це було четверте. Юридичний департамент, плюс департамент власності. Разом з представниками. Так, так. Підтримуємо таке? А хто проти? П'яте. Все, так? Так, дякую. Які будуть ще у депутатів пропозиції громади? Підсумовуючи, абсолютно погоджуюся з вами в ваших пропозиціях. Єдине, що підсумовуючи свої враження, я думаю, що всі зі мною погодяться, що є необхідність проведення наступного засідання, бо кажучи, це з поліцем. Тобто, доручити департаменту містобудування та разом генерального плану, надувати наступне засідання, думаю, в рамках 2-3 тижнів, надувати необхідні графічні матеріали, відповідних масштабах, відповідних зйомках, для того, щоб ми не стикнулися з тою проблемою Комітетенка, разом з вами сіли і подивилися от те, що я, наприклад, швидко малював, так, де можна фактично розмістити школу, хоча б приблизно, разом з фахівцями з департаменту Інституту генерального плану, де треба попросити Орієнтекспорт зменшити їхні, там, наприклад, можливі бажання, наприклад, в торговому центрі, де щось перенести, якусь парковку перенести. Тому пропозиція, власне, в зарученні департаменту генерального плану, відповідно підготувати на наступне засідання такі графічні матеріали. І також... Володя, у мене трошки доповнення. Може буде сенс, якщо департамент нам назначить окрему людину, яка буде займатися питаннями 4-го мікрорайону. Може це буде там районний архітектор, але правильно ти кажеш, щоб окрема людина, вона зібрала там всі, що там треба, бо зараз ж у нас чиновники що зробили? Ви, депутати, беріть бумажки і бігайте там до депутата. Абсолютно, так і погоджуємо. І до того ж, я вважаю, є необхідність перевірити ті розрахунки по навантаженню на школи. Тому в тих графічних матеріалах прошу з кожного будинку показати кількість квартир, те, що ми бачимо, по ДПТ. Просто намалюйте кількість квартир, кількість мешканців, кількість, просто, щоб ми не те на графічних матеріалах показати. Де ти нам, Олександр, по 4-му мікрорайону? І остання пропозиція, крім цього, враховуючи... Це сюди ж, в це питання. Ні, це окремо. То тоді давайте по цьому. Зараз було від Інституту генерального плану чи пропозиція? Ви малювали нову школу, вам не подобається те, що зараз вирішено? Я жодні висновки зараз не розглядаю. По цьому питанню нема питань, пан Банас, ви підтримуєте? Голосуємо. Так. Наступне, що нас окрему людину. І окрем, плюс окрему людину. Так, плюс окрему людину. Наступне. Чомусь, я не кажу про наші комунальні підприємства, які є забудовниками, я кажу про приватних забудовників. Чомусь ні у кого членів робочої групи зараз немає зауважень до Ашаху. З іншої сторони, під час обговорення виникли претензії до Орієнтекспорту. Зі своєї сторони, я почув таку фразу, намагання нас, депутатів, шантажувати тим, що якщо ви не надіслали нам повідомлення про відмову подовженні договору оренди, то договір оренди є пролонгований, тобто автоматично вони кажуть, що ми нічого не можемо зробити. Тому це норма, послухайте. Тому я хочу запропонувати звернутися до департаменту правового забезпечення з наданням роз'яснень на даний момент, яка наша дія буде, надання роз'яснень, консультації, якщо ситуація буде вимагати
не поновлювати договір оренди. І яким чином це можна здійснити? Це до цього питання? Ні, так. Це далі. Так. Звернення підтримуємо звернення. До департаменту правопорядку. Наш юридичний департамент дасть і будемо дивитися. Так. Можна пропозицію. Далі. Зараз пан Барбас. Депутат. Знаєте, тут, мені здається, з цієї тупикової ситуації є два. Перший вихід – це довгий, це змінювати ДПТ і так далі. Мені здається, навіть якщо ми зараз говоримо, що те туди, те сюди, воно вже під собою розуміє якісь незаконні дії, тому що воно, звичайно, не буде відповідати тому детальному плану, який є. І, на мою думку, є інший варіант. Він полягає в компромісі якраз між громадою і між забудовою. І ми сьогодні от зараз надавали доручень багато різним департаментам віддати до відділу правового забезпечення. А я би хотів звернутися до забудовників, в першу чергу до Оріонекспорт, щоб на наступне засідання вони прийшли з своїми пропозиціями, як вони бачать, наприклад, вирішення цієї проблеми в межах цього мікрорайону. Тому що ми розуміємо, що тою щільністю, якою ви будуєте, побудували і ще планувати будувати, ну, в принципі, дитячий садочок на 100 місць не вирішує проблеми. Також я хотів би звернутися до Житлоінвесту, тому що ми теж розуміємо, що в межах, хтось це називає озеро, хтось не озеро, але те, що ми бачимо, в принципі, бачимо озеро, щоб передивитись, можливо, проєкт, які пропозиції і пропрацювати той варіант, який би влаштувався з сторони. Тому що якщо ми сьогодні будемо розмовляти, я це хочу, я це не хочу, ми зайдемо в глухий кут і повірте, що це питання не вирішиться ще швидко. Тому, знову ж таки, хочу звернутися до представників забудовників, щоб вони теж надали свої пропозиції на наступне засідання з вирішення даних проблем і чимось поступилися. Я ще хотів би ще звернутися до всіх, вибачте, чиновників, депутатів і так далі. Я вас дуже прошу, я вас умоляю, ніколи при громаді не називайте озеро іншим словом. От я вас дуже прошу. Дякую. Це накал такий страсті, тут від цього, від єдиного слова вже йде накал страсті. Ми вже потім не можемо розмовляти друг з другом. Куценко скаженіють. Можна почему питання? Голосували за пропозиції Банаса. Значить, перше пропозиції від Оріону і також Житлоінвестбанку, щоб надав пропозиції. Варіанти, можливі варіанти вирішення. Пан Назарко, підтримуємо таке? Дякую. Так, далі. Тепер пан Десленко хотів теж. Я хотів, дякую, пане головуючий, я хотів би протокольно, щоб... Пан Назаренко, я слухаю. Володі, щоб ми протокольно занесли пропозицію, можливо, і підтримали її. Все ж таки, по кожному забудовнику, починаючи з наступного засідання робочої групи, вирішувати ті чи інші питання з приводу їх зобов'язань. Що я маю на увазі? Ну, дивіться, кожен раз там приходять ці забудовники, і вони на кожній робочій групі є, але ніяких рішень по ним немає. Ну, наприклад, вирішили, що там Ашан повинен дотувати садочок разом з своїм там торговим центром. Все, писали, добре, дякую. Поставили профільного заступника відповідати за це, контролювати цю ситуацію. І вже на наступній робочій групі вирішуємо інше питання. Ну, щоб вони просто не приходили всі. Тобто це таке організаційне питання, але воно... Ну, як наслаюється, ну, ти як архітектор розумієш мене, да? Що якщо ми не будемо приймати конкретних рішень, бо конкретних, умовно там називаємо всі інвестори, так, то це буде кожен раз багато людей, але рішень немає. Тому по цим вирішили, записали протокольно і далі відповідальні. По іншим вирішили, записали протокольно і далі відповідальні. І той, хто відповідальний, може раз чи два рази там на місяць, коли збирається робоча група, доповідати про стан виконання плану. Дякую. Приймається? Так. Приймається, так. Можна я ще? Пан Міщенко. Так. У мене пропозиція. Людину в футболці з качкою, який веде себе по-людськи, на робочі групи не допускати. У мене велике прохання до громади. Ми всі вже познайомились, зараз співпрацюємо, розмовляємо. Дійсно, я вас дуже прошу. Якщо на наступній комісії
людина, вроді як і нормальна ж людина, але якщо вона буде так себе поводити, я буду просити, щоб більше на засідання не приходило. Бо зараз мене вже пугають, я не надаю слово. Уже на Фейсбуці про щось мені будуть писати, я б хотів побачити, що ви так про лякаєте? Щось писати. Я лякаюся. Мене вже знаєте, скільки залякало? Добре, давайте. Тому, пропозиція супер, дякую. Ні, ну так не треба. Підтримуємо? Ні, не треба так робити. Я так комісії депутати проти того, щоб я... Ні, зараз. Ні, не проти, не проти. Ми проти, щоб я правильно розумів. Ми про поведінку і все. Будь ласка, будьте на комісії, працюйте з нами. Пан Бахняк. У мене є зустрічна така, оскільки у нас людей там з качками і може прийти на наступну комісію дуже багато. Будь ласка. Насправді не зможу вивезти всю комісію, я думаю. Коридор. Куди вивезти? Та куди заходить? Ну, людей з качками у нас багато в країні. Ладно, ну, просто в мене є зустрічна пропозиція, якраз іменно від громад, члени комісії, які будуть забувати, що вони відстоюють інтереси територіальної громади, таких членів комісії просто не виводити з комісії, переголосовувати з склад комісії, які відстоюють забудівельники. А на кого ви натякаєте? Ну, я не знаю, хто зал працює. У нас три члени робочої групи, три депутати. Двоє ще не прийшло. Зараз у нас іде засідання, перше засідання, група, де пан Назаренко, пан Банес і пан Росаков. На кого ви натякаєте? Я натякаю на того, хто почне це робити. А, хто почне? Ну, пане головуючий, є стаття 10, частина 1, пункт 4, що депутати повинні вивчати думку громади і приймати участь в їх вирішенні. Але ні в якому разі, ні в одному законі не сказано, що депутати повинні лобіювати. Совершенно. Розумієте? Я хотів, це пан Бухняк хотів іменно за це сказати. Ти ж не проти. Да. Але депутат Бухняк, культурна людина, да, піднімає руку, дає слово, слушні пропозиції, всі інші, до нього слухає, прислухається. Пропозицію приймати нормально, питань нема, ми всі люди спілкуємося, ми ж, я не вважаю, що в мене руки длинніші чи голова більша. Я така ж людина, як ви, але пан Бахняк і я маю повагу до всіх, піднімаю руку, висловлюючи свою думку, спокійно, нормально, зважено, а людина себе веде, як ну пробачте. Він мені сує якісь бумаги, я навіть не зміг почитати, що він мені прицов, забрав, побіжав до його кабінету. Дозвольте закінчити. Я хотів ще сказати от з приводу цієї ситуації. Вже, ну, вибачте, хотів би сказати. На комісії, коли, ви знаєте про це, коли піднялося питання на комісії, винесли на робочу групу, так? Було там питання спочатку трошки по Ашану і все, а потім воно пішло вже, вибачте, паровозом уже все потягнуло. Да. Я вам хочу сказати, що от я не дарничанин, я корінний дніпровчанин. У мене теж є свій округ, свої виборці, свої проблеми, свої забудовники, свої там і все остальне, яке треба теж вирішувати. Розумієте? Я коли просив, що якщо ну не устраїває, без питань, виносимо на комісію, переголосовуємо. У нас в комісії в земельній є купа дарничан. Я вважаю, що дарничани повинні боротися за дарничан. Розумієте? Дозвольте закінчити. Дозвольте закінчити. Не ображайте членів комісії, коли ведеться засідання і вже якісь підозри. Можна пропозицію до депутатів? Зараз, секундочку, ви виступали. Ми зараз проведемо експеримент. 30 секунд, будь ласка, вам. Не можемо. Просто не кулава, то за громадян. Да, да. Посмотрите, мы сегодня сидели, много вопросов, да, что-то там наработали, какие-то вопросы. У меня возник. Остался вопрос ответный какой. У нас пока месяц будут идти документы до следующей рабочей группы. Застройщики будут строить. Взаимоотношения застройщиков с внешним сервисом. Вот, действительно, мы еще ж протокол не закрыли. То есть мы вот, сейчас собираем, вот, что предложили. Я понимаю, что давайте
Люди, которые от застройщика, это же не уполномочены принимать какие-то решения. У нас есть конфликтная ситуация, уже есть конфликтная ситуация. И за месяц она может развиться в какую-то другую, ну, более кардинальную или радикальное состояние. Потому что Орион, они считают, у них все есть, он будет жить. А Шан, ну, он вообще вас в горный лагерь, но потому что вас все поддерживают. Ви почнете далі працювати, і виникне питання тої, те, яке було. Да? Тобто, а що громаді робити? Далі ходити на робочу групу і слухати, чи щось робити. Кардинально. Це все хорошо, звісно. Ми добре збираємося. Чому-то ми прийдемо к чому-то. В будь-якому випадку чому-то прийдемо. Але питання в другому, що завтра може бути конфлікт. Буквально завтра, когда Орион начнет заливать, пойдут сваи бить, или будут заливать подушку, да, то есть вы начнете что-то завозить. И начнется проблема. У нас є інструменти, Що ми будемо робити? Дивіться, у нас є інструменти, дякую, що підняли це питання, випрацьоване на Ольгу Балицькою під час вечора 17.23, звернутися до забудовника. На час роботи робочої групи призупинити продаж квартир і призупинити будівельні роботи. Так. Це правильно. Від забудовника. Тоді ми маємо цілком право, абсолютно логічне право, звернутися до нашого департаменту виконавчого благоустрою, забрати контрольну картку на тимчасове порушення благоустрою. І це буде означати примусове. Це в суді. Це було треба зробити назад. По всьому четвертому мікрорайону. 4-4. Так, це правильно. Можна будувати. Це ми позиція рекомендувати комісії, щоб комісія розглянула і винесла це питання на сесію. Ми тільки так можемо. Так рекомендуйте, ви таким чином не буде сутички, розумієте? Конфлікт назріває. Ми проснемося, і в забудовника вже всі квартири будуть продані. І ви заходите, і ви зайдете ще в більший кут. Я війду сюди, нас много. Хорошо, нас много. Вирішуйте забудовника. Вирішуйте забудовника. Ви вирішуйте забудовником свої проблеми. Ніхто ніяких рішень не приймає. Бачите, ще нічого не почалося. Беріть його за руку, і хай дає вам гроші. Ми можемо зробити те, що Ольга Балицька робила по іншій тимчасовій комісії. Звернутися спочатку до забудовника. Я вношу пропозицію, хоч, ну, якщо можна поставити на голосування, до Реонекспорту припинити на час дії робочої групи продаж квартир і будівництво, ведення будівельних робіт. Якщо цього не буде зроблено, то комісію, не потрібно сесію, звернутися до департаменту благоустрою, забрати контрольну картку на тимчасову. Це треба у департаменту спитати. Але... Ми звернемося до департаменту, департамент там відправить. Ви як лобіст, а не юрист. Сначала визнаємо правового департамента по цьому вопросу запросити. Є ли законне основання для того, щоб... У мене до питання. Ви погоджуєтесь на час продовження? Та ми самі її спинимо, вашу стройку, без погоджень. Не треба було продавати. Ви можете призупинити зараз? Я не уповномочена вам давати.
давайте какие-то гарантии. Так бенефіціарам своїм скажіть. Значить, такі, ми голосуємо, голосуємо звернення до уряду експерта з проханням призупинити поки що одну воду. Так, наказ Росії трошки зняти до наступної комісії. А на наступній комісії вже будемо приймати рішення по їхній реакції. Їхня поведінка буде свідчити про їхній порядку. Так, як і всіх інших. До речі, про Качичків проголосували, то депутатів не вийшли. От вже опереджено стало. Ні, смотрите, у нас є вопрос. Значить так, вопрос мільйона. Вопрос розробки проєкту житла. Так, а ми ж за це проголосували. Щоб вони теж нічого не робили. Щоб вони нічого не робили. Вони там і так нічого не робили. 30-го на 6-го ви проголосували, що вам нічого не робили. Звернення до Львова. Звернення до Львова. Прохання призупинити. Пропозиція. Останнє і все. Пропозиція в мене така, я не знаю, може і громада мене почує. Тут от ви прийняли рішення, проголосували, що доручили Генпламу і так далі. Буде певний період, вони будуть напрацьовувати навіть персонали, щоб дали представника свого там і так далі. Я вношу пропозицію шановним депутатам, щоб отут громада, яка тут є, хай вона збереться зараз, визначиться і, наприклад, обере там двох-трьох представників для оцього поточного спілкування. І з Генпланом, і з вами. Можна так? Я голова громадської організації «Прозора Качина». Мені сьогодні слова не дали. Я просто чекайте, 27 травня я направив запит. Ви почули, ми підтримуємо цю пропозицію, щоб надали представників, так? Зараз ми зберемося. Давайте не зараз. Може хтось буде той, в кого зараз немає. Так, навіщо? Не зараз. Це корупційні ризики. Це корупційна ситуація. Всі, хто хоче, то приходить. Всі, хто хоче, то приходить. Відкритись. Помічник депутата, давайте він потім з вами зв'яжеться і скаже, хто це буде міркувати. Давайте все-таки відкритися. Ні, буде все, хто желає. Відкритість оставить, тому що це корупційна схема. Це корупційна составляється. Хто захоче, хто захоче. Дайте, будь ласка, продовжити. Шановний пан Васильєсов, дуже дякую, що ви дійсно запросили громаду. Якщо дійсно київська влада в обличчі там депутатів слово заключне в обличчі депутатів Київської міської ради почала і так нібито каже, що розпочався діалог з громадою, то я пропоную перше більш з повагою ставитися до громадян. Я голова громадської організації «Озеро Качина». Всі 3 години я простояв. Я тягнув руку кожну хвилину. Спочатку засідання ви не оголосили регламент. Ви не запропонували ані громади присутні. Ви не сказали, скільки кому буде, який час сидіти. Тепер подивіться, за столом хто сидить? Всі, крім громади. Громада стоїть, громада тягне руку. Ну це так, на мирі. Якщо врахуєте, ваша ласка, якщо ми, теж ваша ласка. Хочу звернути увагу, що 27 травня цього року я направив відкриту заяву про забезпечення дотримання конституційних прав громадян на безпечне життя і здоров'я довкілля та збереження озера Качина пану Кличкову, пану Прокопіву і депутатам Київської міської ради. Виявляється, на кожну комісію хожу, прошу, питаю депутатів, 27 травня, сьогодні яке? 20 липня. Жодної відповіді від жодного депутата. Якщо кожен з вас, і в тому числі ви, в мене претензії до кожного депутата Київської міської ради, як ви працюєте з громадою? Громадянин звернувся 27 травня, жодної відповіді не отримав. Якщо ви уважно розглянули цю заяву, то не було проблеми, яка зараз виникла. Бо в 4-му пункті чітко зазначено, там дуже багато конкретних пропозицій. Якщо вам цікавить моя освіта, у мене 3 вищі освіти. Поважайте, будь ласка. І я вважаю, що Київ має поважати, що такі люди приходять до Київської міської ради і бачать те, що зараз відбувається, в тому числі на земельній комісії. І слухайте до ідеї, які вам пропонуються. Негайно винести на розгляд Київської міської ради питання, це 27 травня було, незадовільний стан вирішення екологічних та соціальних проблем у місті Києві в рамках розвитку, ну це стосувалося Потарнівському району.
бо всі кияни зверталися ще в травні місяці, Сергію, це стосується всього Києва. Босні, ми беремо тільки Дарницький район, в рамках якого прийняти наступне рішення. Встановити мораторій на 2 роки щодо будівництва нових житлових будинків, розважальних і торговельних центрів, зокрема у Дарницькому районі. 2 роки. Чому? Провести повну інвентаризацію та експертизу усіх об'єктів будівництва, зокрема у Дарницькому районі. Ми бачимо, скільки не забудов. Ми бачимо, ви самі зараз, коли починав градострой строїти, казали, чудова компанія, виявляється, вже злобудовники. Коли Войцехівський, чудова компанія, злобудовники. Зараз житлий інвестбуд, чудова компанія. Побачимо через рік, а може через півроку, яка це компанія. Далі. Розробити стратегію розвитку столиці, зокрема Дарницького району, з пріоритетним напрямом розбудови зелених насаджень, парків, зон відпочинку, соціальної інфраструктури. Далі. Підготувати детальний план розвитку території, зокрема Дарницького району, та провести громадське обговорення у кожному мікрорайоні окремо. Не так, як от Ріон проводив з 2 ОСББшниками, там зустрівся, підписали, ми навіть не чули, я там мешкаю з 92-го року. Далі. Створити комісію з незалежних експертів для проведення розслідування діяльності забудовників, особливо якщо вони є комунальними підприємствами, а також держслужбовців та посадових осіб, які надавали дозволи на виявлені закони забудови. Пан мер зазначив, що в Києві зараз, по його підрахунках, 300 незаконних забудов. Кияни вам підкажуть набагато більше. Далі. Для підстав висновків комісії відкрити карні справи на усіх посадових осіб, винних у незадовільному стані вирішення екологічних соціальних проблем, зокрема у Дарницькому районі. І дозволяти будівництво протягом дії мораторію виключно дитячих садочків, шкіл, лікарень, поліклінік, здійснювати благоустрій парків, зон відпочинку, а також завершити будівництво довгобудів. Там дуже багато питань. Дякую вам. Дякую вам. Я ще попрошу всі депутати, всі від громадськості, які були пропозиції вами надавались, воно тут у нас записано на диктофон, і я записував, але щоб ми не помилилися десь там. Надайте ще письмову пропозицію в секретаріат робочої групи, щоб ми потім нормально підписали протокол, прочитали. Так, ті, які були проголосовані. Дякую всім. До наступного зустрічі.